Вітаю всіх у моєму гніздечку, де ми продовжуємо грати у Starfield. Зараз розкуплюється трошечки. Гей, є картинка. Що ж, з поверненням на стрім. У нас сьогодні другий день. Дуже багато почалось інформації, є купа людей, які вже розчарувались, є ті люди, які намагаються захищати гру, а я вважаю, що треба в неї просто ще пограти трошечки. Дати десь тиждень, може місяць мододілам, ото випустити купу модів, які з гру зроблять зовсім іншу гру, і подивитися, що вона буде. Так. Ми зупинились на тому, що зачистили станцію, і нам треба... Привіт. Даніл. А нам треба на Нептун. Нам треба знайти, де знаходиться той чувак. Також ми знайшли якийсь сигнал від бандитів. Надто багато квестів, незрозуміло, де воно. Зараз глянемо ще раз записки. It's loose. The terramorph is loose. We can't stop it. When we tried to sync with the neural control interface, it just completely flipped out. Ось він. Секретний аутпост, де не було один. А де він тут? Сіро-голубі очі. Про колір. Так, я дещо забув, бо ми тільки повернулися. І дійсно, зараз я тобі це сюди закину. Де не було, є тут десь. Їм треба попрацювати з інтерфейсом квестів. Бо хоча б опис, дайте тут опис цих квестів. Це ти поки що. Зараз всі набіжуть. Бо все ж таки середина дня. Люди порозбігались на стріми людей, які вже давненько стрімлять. Сьогодні. І я завжди, знаєш, ніяк не увійду у струю. Добренько, давай вже андокатись, а там вже підійдуть люди, а ті, хто не підійдуть, будуть ото в записі дивитись. Або просто не підійдуть. Нічого не знаю. Так, не тут. А де? А, мені просто сюди треба прийти. Wait, you see that? There's a ship just drifting out there. No time to take in the sights. That could be our vanguard. Ох, мені стрьомно. Привіт, Юра. Something's wrong. The ship's weapons are powering up. Get ready. If you stop shooting at us, we'd be more than happy to respond. It's not me. Works hijacked my ship. White lined a couple of them, but they've locked me down. Really could use an assist.
як мені двигуни та йому... Почекайте, а в мене нема цього скілпойнта, щоб йому двигуни відстрілити. Я сам руцями долетіти з точки до точки, ну, не зовсім, але ні, тут не те, як ми літали. Зараз почекай, Кирил. Я спробую відстрелити двигуни так, щоб не цей. Не взорвати корабель. Critical hit реактор. Ну мені не реактор, треба йому. That's it. Start the docking routine. Come on. Let's go rescue that Vanguard. Ні, вони таки дозволили. Нема у мене ще приближення, у мене нема цього скіла, розумієш? Нема цього скіла. Вони хоча б дозволили цей... Оу, сендвіч. І де всі? Агоу, команда. А куди мені? А. Не хочу просто тут гранату кидати. Бою. А! Що ж він такий? М'якенький вийшов. Damn cold here. Going to need a hot cup of coffee after this. Let's do this. Космос, лазери, бластери, ага, зорольоти і дробовики, а ще є нож. Хуя!
Отак. Так. А тепер саме цікаве, що можна буде на кораблі. Причому на кораблі військового. На що я гантелі взяв? Хтось може сказати? От мені що, не вистачає тренувань? Я не знаю, кожні 2 дня тягаю їх, а все одно намагаюся їх... Так, дроп. Тапочки. Що, це все, що є на кухні? Не густо ти живеш, не густо. Так, почекайте. Я хотів розібратися. Що у нас взагалі є з зброї? Щоб були ось. Все. Я зрозумів. Я зовсім забув собі просто винести гвинтівку, у якої є набої майже 2000. От чому всі користуються 7,77? Що це за універсальний калібр майбутнього? Я не космомародер. Це бойовий трофей. Set aside anything useful and just leave the rest. Ти сама просиш це поносити, я ж тебе знаю. Плюс, ну, це реально бойовий трофей. Тим паче, я ж бачиш, я беру не все. Я беру тільки те, що можна покушати. І почитати. І продати задорого. Точно нікого? Am I glad to meet whoever you two are. Looks like we're all in one piece. Any day you walk away from, right? Так. Хто були ці люди і чому вони викрали твій корабель? Ecliptic mercs. They'll work for anyone. And vanguards don't exactly make friends with local pirates, thieves, and scavengers. Think enough of them finally got fed up and they pooled their money to hire professionals. Так. Ми із Constellation. Нам What? треба поговорити. You guys still exist? Man, I've only heard stories. We've heard stories too, about a strange object you found on patrol. So, you know what that thing is. I tried to hawk it in Sidonia, and the guy thought I was peddling phony titanium. It doesn't play nice with scanners. It'd be worthless to someone trying to flip rare minerals quickly.
So you're saying I shouldn't be using it as a hood ornament? Так. Так, ти був на патрулюванні дуже довгий час. Люди дуже Oh, that. стурбовані. Yeah, I mean, it's been a mess lately. Spacers, Varun zealots, plus Ecliptic tracking me down. We ran into a few members of Ecliptic at the Nova Galactic Star Yard. I'm guessing they were after you. Damn. That's probably how they found me. I knew taunting the Spacers to meet me at Neptune was a long shot. Making rookie mistakes. I've been chasing shadows around the Sol system for years. And every time I go back to Mars... Sidonia is waiting for you. Run down. Forgotten. Feels like everyone's given up, you know? I've just been spending more and more time in the Starfield. Sometimes I wonder if I'm really going back. Його можна запросити до нашої команди, а можна сказати, що якраз таки сонячна система його потребує більше всього. Давай Yeah? нам You до know, that's команди. actually kind of tempting. I'd have to settle some things back on Sidonia. Maybe hit me up there later. If you don't mind, we came here for something. That strange object you found? Right. Hey, it's yours. Appreciate the rescue. Hope you figure out whatever that thing is. Let's grab the artifact. А світло, музика. Ви не хочете його запитати про це, а? Так, де артефакт? А! Good work. Let's get back to the lodge. Thanks again for the rescue. Don't know what I would have done if you hadn't jumped in. Космоляти бороздять простори. Так, так. Будемо розповідати, якщо буде щось, що розповідати. Не дуже багато луту тут було. Але з іншого боку, це і не наш корабель. Наша задача була дістати артефакт. Виконано. So, where to next? Ти мені скажи. Куди нас посилає далі гра? Так, можна злітати на Сідонію. Можна злітати на землю. До речі, у нас же є... Хе-хе-хе. Так, я хочу на землю. Ми ж там Лондон знайшли. Заодно експіріенси трошки накопичимо. Так, стопе, ні. Тобі стрибнути треба було, не встати з корабля. Та-та-та, щоб він хоч десь був поруч. Так, Альфа Центаврій, ніде був. Зараз, я розберусь з цим керуванням. Це у нас пустий. Фотомод, сканер. Це у нас переключення.
з цим камінням, а? Чого його так крутить? Цікавий спосіб збирати ресурси. Так. Тобто так ресурси теж можна збирати. Зрозуміло, будемо мати на увазі. Як стрибати? Як Spaceship. Light моди. Boost. Select target є. System Power. Next System. Scanner. Repair. А нема. Ну, я не вірю, що жодної можливості нема просто стрибнути вручну. Це було б настільки... Так, це у нас старе. О, Альфа Центаврі. Не, стоп. Охрана отмена. Я не хочу паверап. Відміни стрибок. Мені не Альфа Центавра потрібна. Я на землю летіти хотів. Ой, не на... Так, на землю ж. Он вона. Ні. Не працює воно, схоже, так. Шкода. Та ви знущаєтесь. Ніяк. Я не хочу туди стрибати. Я хочу стрибнути на землю. От сюди. Ну, якось так. О, 500 кредитів відправили додому батькам. Земля. Ти як? Що ти взагалі таке? Так, там у нас Альфа Центавра. Все зрозуміло. Що ж, подивимось на Лондон?
атмосферу Землі реально висосало. Captain, hello. I am satisfied to see that you survived your most recent sleep cycle. Hi. Please allow me to assist you with carrying your items. Так, будь ласка, скільки у тебе... Нормально у тебе ваги. Що ми тобі закинемо? Давай пістолет ми тобі. Оце ми тобі закинемо. Цікавий помповік. А, так, ми ж з ним бігали з цим помповіком. Це ми тобі закинемо і, мабуть, поки що все. У нас 60 кіло. Goodbye, Captain. Так, ми можемо тут 5... П'ять ресурсів дослідити. Оце земля, якщо що. Мало того, тут десь Лондон має бути. Щось ми ще й траванулись. Ми ж в скафандрі, як ми могли траванутись? Ми ж цим не дихали. Значить, всього 5 ресурсів. Один ми знайшли, другий ми зараз теж знайдемо. Свинець. Свинець це, звичайно, добре. Але я поки не буду збирати, поки ми не розберемось, як нам корабель апгрейдити. Бо у мене і на кораблі вже закінчується місце. Ще 2 ресурси на планеті є. Це у нас лід, це ми вивчали. Тут явно можна ставити аутпост десь, щоб видобувати цей ресурс. Ну, знову ж таки. І на аутпост в тому числі потрібно... Keep scanning. I'm sure there's something nearby. Серйозно? Оце вода. А чого вона не замерша? Я нагадую, на планеті нема атмосфери, ви нам казали. Так просто ми її взяли і зібрали руками. Теж, мабуть, варіант. Десь має бути ще один ресурс. І оця будівля. Продай корабль і купи космогрузовик. Ну, проблема в тому, що корабель не мій. Начебто. Він начебто мій, але не мій. Все ще. Я думаю, банально треба виконати хоч парочку квестів. І на ці гроші купити собі корабель, щоб не бути залежним від Constellation. Я нагадую, це десь поблизу Лондона.
Де інші будівлі? Чому тільки одна вежа вистояла? Якщо можна це так назвати. Що вона вистояла. Зайти взагалі можна? Чи це просто point of interest, який стоїть посеред? Це точно земля. Нічого нема, пусто. Я б хотів сказати, що ми знаходимось десь на дні якогось океану. Але знову ж таки, а тоді що тут вежа робить? Це просто ландмарка. В неї... Точно в неї... Не знаю. Я не переплутав Землю з Марсом. От серйозно. От так, я б теж сказав, що це якась вежа в Дубаях. Луна, місяць. Давайте ось це місце ще перевіримо. Перед тим, як продовжувати. Бо я більше тут не бачу жодних взагалі point of interest. Ця вежа. Вежа прикольна. Я в Лондоні такої не пам'ятаю. А ще ми не бачимо Лондона навколо. Я б сказав, що ми знаходимось на дні річки, але ж тоді мають бути скелі навколо. Не така вона широка. І десь має бути ще один ресурс. Хоч якийсь. Чому це точно не Марс? Тому що по лору гри було сказано, що в якийсь момент людство зрозуміло, що через 50 років на планеті не буде атмосфери. Все. Типу, планета сказала, я втомилась, до побачення. І атмосфера зробила, і отак. Ух. Все. Чому? Як? Не пояснюю це у грі. От просто... Поставили перед фактом. Земля тепер ось така. Більше схожа на Марс. Так, трохи води навіть позбираємо, хай буде. Залізний метеорит.
Багато експіріенсу, оце непогано. Ви знущаєтесь? А чому це кислота? Чому мене тут коцає? Це точно земля взагалі? Жесть якась. Корозів ліквід озера. Щось корозійне тут розлито, і тому нас коцає. Нагадую, ми в костюмі захисту, я не знаю. Так, у нас якийсь демедж. Статус. У нас опіки і у нас екстремальна сонячна радіація. Так, у нас є предмети, які можуть вилікувати нас від цих статус-ефектів. Це він. Ефект цей. Тобі продали костюм китайську підробку. Так. Щось не хоче воно знімати опіки. А може спочатку треба радіацію зняти. Добре, земля. Ми до тебе ще повернемось. Ми до тебе повернемось, щоб досканувати тебе до кінця. Так, а який ще тут може бути взагалі ресурс? Сметаною помазати. Я не впевнений, що, до речі, допоможе. Так, стоп, ефект зник. Ні, не зник. Все нормально. Просто поки я в режимі сканера, він не з'являється. Так, ну це не перший раз, коли нас, я сподіваюся, присилають на землю, щоб подивитись на яку... Та я зрозумів. Все. Валимо звідси.
Чекай. Сол. Земля. Вказати ресурси. Ну, тут мав бути ще один ресурс, але ми його не знайшли. Оцей... Ртуть. Мала бути ще ртуть. Мені здається, вона в кожній лужі була. В кожній калюжі, бо коли я туди заходив, мені робили бобо. Так, Сідонія прокласти, полетіли. Автомат не пропускає. Окей. Be advised, you are entering United Colony space. Please maintain course and prepare to be scanned. Roger. Так. Our scan detected contraband on board. Halt and prepare to be boarded. All illegal and stolen goods will be confiscated. I've got special orders. You're coming with me. Stand down and prepare for immediate transport to our vessel. Так, що тут I've відбувається? been authorized to inform you that you are being transferred to the UC Vigilance. You'll find out more when you get there. Other than that, I'm not at liberty to divulge any additional information. Що буде з моїм кораблем? We have orders to transport you and your vessel to your final destination, the UC Vigilance. Any deviation from those orders on your part will be considered an act of hostility and will be met with aggressive force. Там, я нагадую, у мене в кармані знаходиться 2 стимулятора, про які я казав, що це контрабанда. Там відкупитись наче має бути варіант. Правильно? Smart decision. Stand by to be boarded and transferred. Дякую за нагадування, але трошки запізнилося. It's a shame the United Colonies built such an impressive ship for battle, instead of using it for exploration. The commander's got plans for this loser. Why else would he be going through all this trouble? I still don't understand why he trusts a criminal. Seems like too much of a risk. Stop worrying and keep an eye on our guest. I'll be right back. Мені цікаво, що зброю у нас таки не забрали. You just sit tight. The commander wants to have a little chat. Навіть гранати не забрали. The prisoner's ready, sir. I hope you're comfortable. We have a lot to discuss. Це не дуже схоже на місцеву в'язницю. Highly perceptive. Let me add that to your list of skills. Speaking of which, let's see what we're working with here. Seems you fancied yourself a bit of an explorer in the past. That lines up with where you are now. I also see that you've mined on Vectera, and now you're with Constellation. Я зрозумів. You've certainly been quite busy. Oh, and look at that. Right at the bottom of this list is the criminal incident that landed you in my crosshairs. Це не схоже на затримання контрабандиста.
І враховуючи, що ми знаємо, куди воно веде, а воно, скоріш за все, веде до спроби завербувати людину. Давай прямо до діла. When I'm ready. Now that we have that out of the way, let me introduce myself. My name is Commander Kibwe Ikande, and I'm in charge of this operation for UC SysDef. Are you familiar with what we do? Так, давай ти спочатку нам розкажеш, що таке US SysDef Min. United Colonies System Defense. Does that help you figure out exactly what it is we do? Я чув, що ви викрадаєте людей. Actually, that's something new we're trying. I figured we needed to branch out a bit, broaden our horizons. UC SysDef is a division of the UC Navy. While they handle the big picture stuff, we deal with a very particular problem. The Crimson Fleet. That convict is where you enter the picture. Але... Що таке? Я не маю нічого спільного з Crimson Fleet. No, no you don't. Not yet, anyway. We've been prodding at the Crimson Fleet for years, trying to take them down one ship at a time. But we barely scratched the surface. If we can get someone on the inside, we'll have a shot at finding a loose thread we can pull to bring it all down. Окей. Це реально рекрутинг. Чому колонії не можуть відправити свою армаду, щоб знищити флот? If the military rolls in and attacks the Crimson Fleet, we'd have a full-scale war on our hands. That means losses. Heavy losses. That the United Colonies can't afford. Окей. Але моєю шиєю ви можете спокійно ризикувати. Логічно. Not for me. For yourself. Look, I'm going to make this simple. Agree to work for UC SysDef, and together we take down the Crimson Fleet. Refuse, and I tell these guys to throw you into the nearest lockup. Might even tack on an extra few hundred credits to your fine. Я не знав, що це входить в етичний лист речей, якими займаються SysDef. Ну, хоча ні, вони якраз таки такими мають займатися, тут це нормально. Якщо я буду працювати з вами, що це дасть мені? Well, first of all, we'll forget about the infraction that landed you on the Vigilance. Wipe the slate clean. Better still, depending on how well you do your job, we'll even kick in a few extra credits to offset any cost that the operation will incur. Or, you can throw all that away and end up back in jail with a hefty fine attached. Там 2 шприця. Там контрабанди майже і нема. Це взагалі були трофеї, які я мав здати у найближчому пункті. Алло. Не звучить так, що у мене є вибір. Of course you have a choice. It's just stacked in my favor. So, what do you say? You going to work with me? Or should I find someone else? Давай домовимось так. Я роблю вигляд про те, що я працюю з тобою. Здам тебе Crimson Fleet'у. Ми придумаємо, як заманити тебе у пастку, знищити твій корабель чудовий, тебе залишити в живим, щоб ти на спас-капсулі долетів до найближчої станції SysDef'а. І всім розповімо, який ти...
Так, я в ділі. Smart choice. I'm going to have one of my men escort you to the operations center. I strongly suggest that you don't give him any trouble. And don't bother trying to leave the ship. I think you'll find all access to the docking area is fully restricted. All right, let's go. Так, тут ніякого сувеніра з собою взяти не можна? So, you took the op instead of serving the time. Gonna be the commander's new mole, huh? Going in all alone, infiltrating a bunch of pirates. You've got a lot of guts. Still, it makes you wonder, especially with the stories that go around. Like the one about how the fleet deals with informants by lashing them to the hull of the ship, and then slowly letting the air out of their suit. But I wouldn't worry about it. Мене Since the забули. commander handpicked you, I'm guessing you can hold your breath for a really long time, right? До речі, це була не крадіжка. Вони мене завербували, і я тепер один з них. Значить, я можу користуватись ресурсами флота для того, щоб виконати свою завдачу. Ikande's on level 2. Try not to touch anything until he actually clears you. All right. This is as far as I go. Take the lift up to Ops. Commander Ikande should be waiting for you. А ще мені подобається, знаєте що? Те, що всі, кожен рядовий на цьому кориті знає про те, що йде спецоперація по впровадженню нового агента в Crimson Fleet. Витіка не буде, от точно не буде витіка. Ну, звичайно, коли у вас про це знають всі навколо. Так, і куди мені? Maintenance crews are the unsung heroes of the Vigilance. Ensign Betty does a ton of work keeping things shipshape. Operational Center. Ви рандомного типа. З гранатою і зброєю. В самий центр... Yes? What? Howdy. Hey. Ah, there you are. Excellent. Now that we've established your level of cooperation with us, I want to introduce you to your new home. This is the Operations Center of the UC Vigilance. SysDef's nerve center, dedicated to the destruction of the Crimson Fleet. Окей. Я приблизно про це і казав. Тобто реально можна зайти на корабель, зайти в їх штаб і почати стріляти направо і наліво. Добре, ми можемо не вбити всіх на кораблі, але як мінімум ми вб'ємо все керівництво операційне. Тепер зрозуміло, чому у них проблема з піратами. Що вони таке взагалі? That's strange. According to your file, you've encountered them before. On Vectera specifically. They were the pirates that attacked your mining outpost. I'm surprised you don't remember. Та я-то пам'ятаю, я тебе не про це спитав. Я спитав про тебе про взагалі, хто вони такі, якими силами вони оперують, скільки в них кораблів.
Так, де Vigilance зараз We are знаходиться? currently in the Sol system, in deep orbit around Phobos. As to why, I'll explain momentarily. А можна координати? Ну, щоб я знав, куди як передати нормальне. Так. Дуже класний корабель. Не бачу себе в ньому. Whether this ship is impressive or not, you're the key element that we've been lacking. We need eyes and ears inside the Crimson Fleet. Someone who can feed us information, evidence, and expose their weaknesses. The catch is that you can't just knock on their front door and ask for an application. Getting inside is going to take some finesse. Тобто, а те, що я з ними вже мав конфлікт, вони прилетіли нас вбивати, ми відбились, і тепер вони з розпростертими обіймами приймуть нас, типу, о, ви такі молодці, ви дали нам по щелепі, давайте к нам, нам такі люди потрібні. А можна пограти в цю гру. Good. I have just the right place for you to start. Our intelligence has managed to find a possible opening into the Crimson Fleet through Saoirse Bowden, one of their contacts. She works for the Trade Authority in Sidonia, so you'll be using a container of Aurora we've loaded on your ship to get her attention. Це не звучить як нормальний план. Угу. Вона, скоріш за все, почує нарк просто крізь сектор весь. That's right. So it'll be your job to convince this person that you're the real deal. Once you bluff your way into the Crimson Fleet, then the operation proceeds to evidence gathering. That's where my second-in-command, Lieutenant Gillian Toft, comes into the picture. She'll explain everything you need to know. Так, ти якось впевнений в моїх навичках? If I didn't have confidence in your abilities, we wouldn't be having this conversation. Remember, this entire operation rests on your ability to infiltrate the Crimson Fleet and bring us the evidence we need to take them down. Так, що тут можна? І що, якщо я перестрибну вище своєї голови? Then you better learn to swim, because you're diving right into the deep end on this one. I've studied your profile. I know you can do this. I'm not about to throw away someone's life on a whim or a prayer. Just use your best judgment, trust your instincts, and watch your back. Ну так. Я так розумію, що вже запізно змінити At рішення. this point, whether you like it or not, you're working for me. Look, before you begin, I want to make something perfectly clear. As an undercover operative for UC SysDef, you'll be expected to follow our code of conduct and ethics. Allow yourself to stray too far off the path, and you stand a good chance of spiraling out of control. А ну-ка, можна трошечки більше про про цю етику, якої ви не маєте мати. To put it simply, you can't go into every situation with guns blazing. Think before you act. Calculate what you're doing and pull the trigger only when it's absolutely necessary. At the end of the day, your primary goal is taking down the Crimson Fleet. That's the greater good. Ти явно тоді не до того звертаєшся. Що ти маєш на увазі надто зійшов зі шляху? The Crimson Fleet doesn't follow the rules. They only abide by one thing: money.
All of their morals and social graces fall by the wayside in pursuit of their greed. At first glance, this can appear quite enticing, so I'm warning you not to get lured into their trap. Think you can handle that? Я не дуже по правилам. Well, you better learn quick. Otherwise, I'll start looking for someone to take your place. Anyway, it's time to hand you over to Lieutenant Toft. She'll brief you about the details of the evidence-gathering portion of the operation. Now, get out of here, and good luck. Так, у мене буде ще контакт з тобою? That's easy to answer. You don't. We'll be monitoring your activities from the Vigilance and attempting to keep it within your vicinity. When you feel you've gathered enough evidence, and at the completion of your assignments, head back here for a debrief. Beyond that, you're completely on your own. Ще є інформація по цій All we дівчині? know is that she's been with the Trade Authority for years, which means she's been privy to some seriously shady deals. She's shrewd and she's diligent. The only reason we were able to connect her with the Crimson Fleet at all was thanks to an informant. I'm afraid she's the best lead we've got. Тобто у вас є інформатор, але немає інформації. Якось не в'яжеться. Що буде, якщо мене заарештують, поки я під прикриттям? For your own safety, nobody but myself and the crew of the Vigilance will be aware that you're working for the United Colonies. Basically, if you land in jail, you're going to have to deal with the fines. Ну тобто хоча б не вся United Colony знає про те, що я на вас If you працюю. would kindly continue. Так... While you're running with the Crimson Fleet, you're undoubtedly going to be faced with some morally gray decisions. It's going to be difficult for you to weigh the consequences of pulling the trigger while maintaining your cover. Do what you have to do, but remember why you're out there in the first place. Тобто, він з одного боку каже, що навіть якщо тобі когось вбити буде треба, роби це. Але якщо ти перетнеш межу і вб'єш кого не треба, то тобі ж світить в'язниця. Які плюси від роботи на вас? Так, от якось бути під прикриттям як пірат і слухняно виконувати закон якось не дуже. Please, finish. That's why I expect you to constantly seek alternative means to overcome your obstacles, rather than blowing holes in them. Look, I can see that you're struggling with this. So let me simplify this for you. If there's a route to your goal which doesn't involve killing innocent people, I'm urging you to follow that path. Use your instincts. I'm certain you'll do the right thing. Good luck. Окей, сувеніри якісь даєте з собою? Цікаві сувеніри якісь даєте з собою, а не кружку з... Я не знаю, там книжку, як з одного постріла вбивати... Історія піратів. Ну це вже щось. Все. А інструкцію, як з одного постріла вбивати. I'm a bit busy at the moment, but we'll talk later, okay? Пробачте, що? Ага, тобто на кораблях можуть бути турелі. Так, вбивати так, щоб свідків не було. Pardon.
Це я візьму. Excuse me. Ні, ну почекайте, ну... Okay, hello. Ні, нема... На такому об'єкті, на який можна, тільки коли ти потрапляєшся на контрабанді. Не можна утримати... Lieutenant Toft will continue the briefing. Excuse me. Нема книжечки. На плюс 5% моментально когось вбити. Або вона захована. Знайшов. Трошечки покращує дальність і влучність комботеч вепанів. Комботеч — це ось все, що тут намальовано. Вся ця зброя. Не зря я сюди зайшов. В кабінет. Мені подобається, як люди працюють. От ти тепер наш секретний агент. Іди, отримуй завдання. Ти в моєму кабінеті лазиш в моєму комп'ютері? Ну, мабуть, тобі потрібно для завдання. І це ж навіть не крадіжка. Воно не помічається як крадіжка. І ніхто нічого не каже. Мені подобається безпека на цьому кораблі. Я не хочу мати з ними нічого спільного, бо як... Crimson Fleet їх розб'є, я не знаю. Мене одного достатньо, мабуть, всередині. Дайте просто вибухівки достатню кількість. Тобто, сісдев був сформований якраз таки, щоб їм протистояти. Але роблять вони це дуже дивно. Якийсь апгрейд вони зробили. Зараз я... Угу. Тобто це у нас один з варіантів діалога був пов'язаний, що звучить як дещо персональне. І це реально щось персональне, бо він... Я так розумію, що його мама постраждала. Howdy. Це якась спас-капсула чи що? Yes. Мішенборди. А, тільки офіцери можуть приймати. А офіцером я стану, коли виконую завдання. Зрозуміло?
Зараз, секундочку, я перепровірю, щоб тут у нас нічого не було залишено. I thought it was clear that Lieutenant Toft should be your next stop. Та почекай ти. Ні, не провертається. Okay. Hello. Pardon. В Скайрімі, пам'ятаєте, була можливість надягати на голову їм. Але вони виправили. Вони виправили. І в якийсь момент воно почало I've got nothing to звертати. say to you, convict. Чувак, мене вже завербували. Я під прикриттям для всіх, крім вас. Точніше, я прикриттям для вас. Для всіх інших я конвікт. Ну ви то знаєте, альо. І ти не збираєшся з цього корабля виходити, я впевнений. Хто ж тебе пустить? Так, почекай. Який у нас квест взагалі зараз? Це нам пропонувало вже летіти. Excuse me. Це я з тобою мав поговорити. All right. We don't have a lot of time, so I need you to listen up. While you're working undercover, it's imperative that you gather as much evidence as possible. If you find any records that look suspicious or incriminating, you bring it to me. Is that understood? Тобто ви хочете, щоб я вирував у крадіїв? Rationalize it however you like, but that evidence is critical to the success of Commander Akande's operation. I want data slates, computer downloads, handwritten notes. Hell, I'll take anything if it'll get those bastards thrown into the brig. Почекай, ви хочете їх посадити? Демократи. Якщо там є якась інформація, я її знайду. For the sake of the settled systems, I hope you're right. That minor skirmish you had with them on Vectera was nothing compared to the death and destruction those pirates leave behind. If you've seen what I've seen, you'd understand why I'm pushing you so hard. Тому ви їх хочете ще раз посадити у в'язницю і до кінця часів їх годувати. Ти хочеш про це поговорити? What? No. It's personal. It has nothing to do with you. Just stick to the mission and you'll be fine. Я принесу достатньо That's all we're доказів, asking. які зможу Oh, знайти. before you go, there's one more thing. Commander Akande has authorized a credit disbursement for each piece of evidence that you return, as compensation for your efforts. А це вже цікаво. Але чому ви будете платити кредити під час військової операції? Well, that's just it. You're not career military, are you? And speaking frankly, you're completely out of pocket during this operation. You'll be paying for your own supplies and other unexpected incidentals. So, if I were you, I'd stop asking questions and accept the compensation. Та я та прийму. It's not generous, it's motivational. Commander Akande's idea. All right. We've loaded a container of Aurora into your ship's cargo hold. We're also providing you with a sample you can use to tease the goods. We've cleared your ship for launch. Proceed to Sidonia. Make contact with Saoirse Bowden. And with any luck, she'll point you to the Crimson Fleet. That should do it. You're dismissed.
Так, що станеться з людьми, яких ви заарештуєте? We'll be keeping them close at hand until this operation is complete. So, we'll be holding them in the Vigilance's brig. If you're feeling particularly ruthless, you could always head down there and say hello. I'm sure they'll be thrilled to see you. Training coming along. Training? Окей. What training? Що буде, якщо мене піймають з Авророю в моєму карго-холді? Don't worry, the container's been registered with UC security, so you shouldn't have any trouble. Even if you're scanned. Of course, if we find out you tried to sell it to someone outside the boundaries of this particular operation, well, I don't think I need to tell you the consequences of making that mistake. Not really, no. I've learned to keep my personal experiences separate from the job. Так. Якщо щось ти хочеш нам розповісти, це саме час. Yeah. Maybe. No, it's not really an appropriate time to be going over my private life. There are much more important things to be done. Let's just stick to the job at hand and concentrate on the mission. But, maybe we can talk about it some other time, okay? I'll be here if you have any more questions. Окей. Пішли здавати наркоту. The commander can handle any of your questions. Так, а нам дали що? Аврора Семпл. А ту наркоту в нас все ж таки відібрали. Яка теж була Авророю. Слухай, а вони не всю операцію. Не всю операцію побудували на тому, що вони в нас конфіскували. То буде хохма. Так. Наступне, що я хочу взяти. Я хочу збільшити кількість кілограм, які я можу носити. І мені треба 1000 метрів пробігти з нагрузкою 75% або більше від максимальної капасіті. О, я це дуже швидко на першій же місії виконую. Так. Треба спочатку все ж таки здати цю Аврору. А то я хотів піти виконати квест в каналізації на Альфа Центаврі. Так, а скільки тут кораблів? Воу. Слухай, непоганий тут такий фліт. Хоча... Так. 1, 2... 3, 4... 5, 6... 6 фрегатів, 1 лінкор. Окей. Подивимось, що у піратів буде. Так, нам куди? Сюди? Сюди. Здамо наркоту, і тоді підемо в каналізацію. Maintain course and prepare to be scanned. Scan complete. You're cleared to land.
Сідонія. Поїхали. Mars, eh? You always take me to the nicest places. До речі, можна трошечки продати ресурси, які ми не будемо використовувати. You should inspect. Need some work done? А ще, будь ласка, перемонтуйте Sure мені thing. корабель. We'll get it fixed up. Good as new. Дякую. Так, і давайте продамо зайву зброю. Щось вона не дуже коштує багато. Ні, стопе. Мені з корабля потрібно. Ось воно. Це продати. Оцих продати 7 штук. Модифіковані не буду продавати, ми їх потім розберемо. Пакавани. По одному екземпляру залишимо, хай будуть. Оце все. Продати, купити, продати, продати. От всяке сміття, яке ми понабирали раніше, і тепер не знаємо, що з ним робити. Причому, зверніть увагу, наскільки воно менше коштує, ніж те, що ми дивились раніше. То усюди обман. Усюди обман. Що ще можна продати? Ні, це мені все, що треба буде. Добре, пішли. Здамо наркоту. І ще треба записатись буде в Vanguard. Виконати там квест. І здати артефакт. Ми ж з собою артефакт несемо. Точно, нам ж. Crime's at an all-time low around Sidonia. Let's keep it that way. Can't believe we're still pulling up huge mineral deposits. Ні, не сюди. Ну що? If you're here to buy or sell, you might want to talk to Octai. I'm busy. Я тут хочу дещо. And by sensitive, I'm Чутливі. guessing you mean something you don't want UC security sticking their noses into. I can probably help you with that. What have you got for me? Aurora, huh? Nice. A little too hot to handle, though. What else you got? The Trade Authority turning away contraband. Now I've seen everything.
Так. Я думав, що ви скупляєте все, що завгодно. Oh, yeah. Well, I got some bad news for you, love. This location doesn't buy shit like that when you see security sitting a stone's throw from the front door. Of course, if there's a finder's fee you're offering, I might, well, bend the rules a little bit. Я маю заплатити, щоб дізнатись, де я можу продати свій товар? You must be new at this game, love, so I'm gonna let that one slide. In our business, nothing gets done until money is exchanged, even if that means leaving a credit on each and every rung of the ladder as you climb your way up. Oh. You know, it's funny. Suddenly, I do remember someone who might be able to unload that stuff for you. Well, well. It appears she suddenly remembers everything. How nice. There's a buddy of mine who runs with the Crimson Fleet. Goes by the name Adler Kemp. If he isn't passed out, you can find him killing the rest of his brain cells at the Broken Spear. Oh, and it's been a pleasure doing business with you. Back to the lodge, shall we? How's it going? Can I help you? Так, покажи, що у тебе є. That's what we do here. Ні, мене цікавлять ось ці дві речі і... Матеріали, які можна або крафтити, або купити банально готовими. Інферно має. Почекай, а чому вона інферна, якщо вона енергетична? У тебе 12 тисяч кредитів. Чому я у тебе купляю, а не продаю тобі? Хоча мені особливо та й нічого продавати, я вже майже все продав, що хотів. Yo, stay good out there. Добре. Sometimes it feels like... Розумієш, тут не спрацює, що, типу, якщо я буду знати, кому продати без квеста, він, скоріш за все, не буде це робити. Слухай, ти якось дуже виглядаєш на Crimson Fleet'овця. Unless you're here to serve me another drink, you can turn around and walk away. Hey, why don't you say that a little louder? I don't think every single UC guard in Sidonia heard you. Okay. Okay. Yeah, I think we can help you with this. If you've got a whole shipment of this stuff, you're going to need to move it fast. But you're going to have to do something for us first. Ну, звичайно. Хто такі ми і нам? Я думав, я роблю справу з тобою. You're a clever one, aren't you? Let's just say I have a certain influential affiliation. And leave it at that. Basically, you want that Aurora moved, I'm your guy. Okay. Right down to business! And no small talk. I like it. Well, this is utterly ridiculous. Do we really have to jump through these hoops to get what we need from you? Lady, if you want me to move that shipment for your pal here, you're going to do whatever the hell I want. You got that? Now listen up, because I'm not going to repeat myself.
I need you to deal with a miner who's racked up a bunch of debt. He probably spent it all on booze, not that I blame him. Either way, I want that money back. Так. Як голосно ти хочеш, щоб це відбулось? What do I need to do here? Write you an instruction manual? You can do this loud, you can do this quiet. I don't care. I just want my goddamn money, and I want this guy to remember who he screwed over. Ну, то... Він мене не зрозумів. Він хоче, щоб всі знали, що з тобою не треба. Або щоб це було тихо і ніхто не дізнався, що з тобою не можна так вести себе. Ти що, новачок в цьому бізнесі, чи що? Perfect. His name's Carl Fielding. I think you'll find him wandering around the Deimos miners' quarters. Don't worry, you can't miss him. Just look for the most miserable-looking guy in the entire place. І чому ти взагалі йому гроші дав? Just passing through. Hit a step. Це нам на інший рівень за ним спускатись. Ах, Марс 2050. Most visitors can't wait to get off this rock. А от м'яч забрати — це буде крадіжка. Кіно не Miners have a показує. secret about something they call the heart of Mars. I overheard one of them talking about it at the bar. Layla, I think it was. Якась активність. It's hard not to worry when your spouse is the one doing all the hard work down in the mines. Before you say anything, no, Mars is nothing like Earth. Heck, even Earth is nothing like what Earth used to be. What a day, huh? Так. Why, hello there. What can I help you with? А ти хто? Have you come to seek assistance from the House of Enlightenment? Хто такі? Будинок. Yes, the Enlightened serve as a community-centric institution, much like a traditional church, but without religious faith. For it's the community and faith in one another which is important, not adherence to a particular religious dogma. Тобто будинок просвітлення у вас не пов'язаний з релігією. We're here to serve the Cydonia community in many ways. While we don't have a belief in a greater power, we have faith in humanity that people will always strive to better the human race. As a community, we come together to help those in need. Food, shelter, basic amenities. We'll provide because that's what people do for one another. Підхід цікавий, але мені здається, він не дуже працює. Я вважаю, що в моїй релігії має бути трошки більше релігії. Ні, мені нічого не We'll потрібно, дякую. always be here if you need something, or just want to meet people. Actually, before you go, would you mind helping me out with something? I was debating with my dear friend Horace and would like an outside opinion. He believes that faith in a higher power is what inspires more people to be good. I say that more people do good without any promise of divine reward or retribution. What do you think? Я вважаю, що більшість все ж таки ото. Вірить у силу, але ігнорує її. Але я тут так, я тут трошки не вписуюсь у загальну паству.
Хорус правий, бо ми б не знали, що таке добро, якщо б не було Бога. Так, я згоден з тобою. Whenever you're ready. No rush. Отут питання дійсно. Що відповісти? В якоїсь мірі обидва вони праві. Ah, that's an interesting perspective. Thank you. I guess when you get down to it, as long as people are good to each other, it doesn't matter what drives them to be good. I'll be sure to share that with Horace. От приблизно так. Так, So I'm confused. If there's no God, what do you think happens when we die? You strike at the heart of the problem. Too much time is wasted on what will happen rather than what is. Sounds like something my friend... Live where you work. Tired of commuting from distant systems to Sidonia every day? Lux Condominiums has premium apartments available to rent. Whether you need I offer a great opportunity for people who don't wish to deal with the trade effect. Inquire today. матінко, скільки тут? Ти там когось запаковуєш чи навпаки відрізаєш, щоб тут повітря вийшло? Stay safe. Виглядаєш не дуже. Something I can help you with? Так, я тут, щоб забрати кредити, які ти йому винен. Adler Kemp. Who the heck is that? У мене нема часу грати в ці ігри. Play what games? You're obviously confusing me with someone else. Look, I'm tired. It's been a long day in the mines. I just want to go home, wash off the dust, and relax. This has been fun, though. Whatever. Okay. Hey now. Take it easy there. Let me think about that person you mentioned. Adler, was it? Oh, wait. You mean that Adler? Yeah, sorry. I thought you were talking about someone else. Так, саме так. I told him I'd pay up next week when Deimos cuts our next profit share check. I'll even bring it to him personally. Sound good? Yeah? Я не думаю, що він буде. Згодом. Well, I mean, he doesn't really have a choice. Look, I haven't got a single credit to spare right now. Okay? You can't squeeze blood from a stone. You know? Right? Perhaps he's already been through enough. Ні, нам треба його переконати. What games? Why are you doing this to me? I don't have the money. Це дійсно цей ризик тебе влаштовує? Sure. I guess I could ask for a 7-day shift. I don't know. Ти думаєш, він просто забуде про цей борг? Well, no. I guess not. But maybe
I was hoping he'd show a little mercy. Він працює на Crimson Fleet, невже ти думаєш, що... Why the hell would I deplete my savings? I know Adler's paying you to lean on me. So, you're just doing your job. But I swear, I've got nothing left. Okay? If I give you the last of my credits, my family starves. I can't afford to do that. I won't do that. I'm a miner for Deimos. It's not what I was hoping for out of life. But here I am. Yeah, it's a lousy company. It pays me a salary. But I depend on the profit-sharing bonuses to keep food on the table for my family. Треба більше грати в цей... в ризик, коли вмовляємо людину. Hey, now wait a second. Just because things are tough, and I might be spending my afternoons at the spear, it doesn't mean I don't care about my family. Adler doesn't get to judge me. No, he's just a low-life pirate who thinks he can push everyone around. Ага, тобто таки ти п'єш. А, я вийти не можу. No! Get away from me! Я вийти не можу, зрозуміло. Атакувати я його не хочу. Але у мене банально нема варіанту. Adler camped. Так, саме той Адлер кемп. Adler, you said? Look. Hey. Oh! I told him I'd... Look. Perhaps he's already been. Можливо, але... What games? 3000 ми за нього платити не будемо. No way! How dare you... Yeah. If I give you the last... No! Get away! Ні, ризики теж не влаштовують. Слухай, а тепер вона цікава, вона одразу дістає зброю і починає стріляти. Something I can... Так, Hey, slow down. Так. Adler, you said? Look. Hey. Oh! I told him I'd... Look. Perhaps he's... Так, він був через багато всього, але це 3000, які ти мені платиш. Sure. I guess I could ask for a 7-day shift. Так, і... Та ну ви знущаєтесь. If I give... No! Get... Ви знущаєтесь. Навіть кубіка нема, щоб подивитися, які шанси є. Ну, пишеш ж зеленим. Зеленим нам означає великий шанс. Hey, slow... Adler, you said? Look. Hey. Oh! I told him I'd pay... Look. Окей. Perhaps he's... Остання спроба. What? No way! Why the hell would I... I hadn't thought of that. Huh. Maybe if I rounded up some of my buddies, we could hit him when he wasn't expecting it. Huh. Yeah. Please, tell Adler I'm sorry for trying to wriggle out of the debt.
I didn't have much of a choice. It's a good outing. One step closer. Отак завжди. Ти погрожуєш грі, що це останній раз. Добре, не завжди, воно іноді так працює. А іноді ти ото погрожуєш грі, а вона така: окей, що ти мені зробиш далі? А ми прямо тут можемо відсканувати? А, точно, мені ж треба по квесту здати. Are you shooting at flies now? Мені ж Айрон треба по квесту здати. Десять штук, пам'ятаєте? I can't imagine being stuck down here gathering rocks for a living when there's an entire universe to explore. Почекай, а як ви будуєте собі бази і так далі? Чи у вас настільки багато грошей, що ви це просто купуєте? Caution. Subterranean particle detonation imminent. Be advised to secure loose articles and find suitable ground or remain seated in the event of unforeseen tremors. Detonation occurs in 5, 4. Скільки у нас зараз? 17. Все, достатньо. 3, 2, 1. Particle detonation concluded. It is now safe to resume normal activity. Дуже цікаво жити на цій станції, коли поруч з тобою іноді щось настільки гучно вибухає. Так, а де цей хлопчина знаходиться? На зворотньому шляху його пошукаємо. Have something for me? От воно все. There, would you look at that? I knew that bum was holding out on me. He going to be a problem anymore? Or did he get the message? He got the message. Nice. Nice. You're kind of a natural at this. Leaning on deadbeats comes easy to you. I like that. You know, if you like this kind of work, I can get you more. A lot more. You think you can handle running with my, associates? Хто вони взагалі такі? If you haven't figured that out by now, then maybe you aren't cut out for our line of work. Добре, добре. That's what I'm talking about. I like your style. All right. I'll call ahead and get a hold of Nevamora. She's second to the big boss himself. Head out to Europa. You'll find her there. I suggest you listen to whatever she has to say. Oh, and I've taken care of that Aurora shipment for you too. Don't spend all that cash in one place. 4800. Так, де знаходиться... Та він що, внизу в самому... I swear, loud warning clocks and still startles me every time.
Okay. I can see you're serious about helping me. Я щось чув про серце Марса. Ти що-небудь про це чув? The who's and what's it's? Sorry, mate. I've got no idea what you're on about. Sounds made up if you ask me. But then again, maybe the other miners have been inventing some jargon I'm not familiar with. Best to ask around. Так. Great. Now, the next part is a little trickier. Our director of mining operations, Peter Brennan, fired his last assistant over a month ago. Peter's the only one who can approve the order for new equipment, and unfortunately, he's useless without an assistant. I think I've got a surefire way for you to get that job. Then you, as his assistant, can get him to sign off on the approval. О, ти хочеш, щоб я став його асистентом? Пірат під прикриттям. Член Авангарда. Дослідник з Констелейшена. І асистент Шахтаря на Марсі. We just need you to take the job until we get the approval signed. Then you can quit, keep it, or do whatever. It's not as bad as it sounds. Worst case scenario, you may have to go fetch some stuff for him and go over his messages. It'll be easy, I promise. Так, звичайно, чому б ні? Now hold on, it's not that easy. You'll need to apply for it like anyone else. Head to the Deimos Star Yard's office up in orbit to fill out the application. It's where that job is posted. Come back and see me when you've done that, and we'll talk about how to secure the position for you. You're jumping through a lot of hoops to get those miners the equipment that they need. Ти б знала, через скільки ми стрибаємо, щоб нам для ДФТГ хоч щось отримати. Ти б так вже не казала. Так, давайте вже стрибнемо все ж таки. Нам потрібно обрати мейн-квест і стрибнути. Можемо телепортуватись на базу, а? От серйозно. Set course. Якщо ми прямо там зараз з'явимось, то вони трошки... Mind if we stop by the waterfall on this trip? I could use a few moments to unwind. Вони трошечки перестарались з фаст-тревелами у цій грі. Мені здається, їм треба було змусити людей все ж таки руцями літати. І не було б стільки претензій. Тепер я розумію, чому казали, що це той самий Skyrim, тільки в якому не можна дібратись пішки до фінального місця призначення. Тобто так, ми по планеті можемо бігати, але... Подивимось ще. Дайте часу. Go ahead. Do the honors. А всі інші не приходять? Всім іншим не цікаво? Алло? Ви вважали, що всього 2 артефакти знаходяться? Я приніс вже 4-й. It fits. Energy spiked a bit, but it's restabilized. Is there anything new showing up? No, it's the same as before. There's a massive output as the artifact is added, then it harmonizes. Like it's waiting for the others. That's speculation, but I think you're right. We need more. Here. You've earned this. Welcome to Constellation. As a full member this time. Єй! Я очікую на шампанське. Так, що це означає бути повним Honestly, мембером? this just makes it more official. Call it right person, right place, right time. But once the artifacts started coming together, you were one of us.
Okay. We're going to do great things together. All of us. By the way, how would you like to keep traveling together? I'm not sitting behind my desk for this. These artifacts are a new chapter for Constellation, and I'm going to be out there for it. And I want you out there as well. You got results. I need someone like you watching my back. Так, халявний мембер в команду. Тим паче з замаксаною астродинамікою. All right. We've got a few more leads we should talk about. First, there's an expedition that Samco has been putting together. It's in Freestar Collective Space, and he knows it inside and out. There's also the Eye, our star station in orbit. About time for you to meet Vladimir. He's been hard at work tracking down more anomalies. And last but not least, Noel. Have we heard anything from Barrett yet? A courier from Argos Extractors came by to let us know they're packing up the operation on Vectera. But that's it, no other word. That's not good. We should get over there and check on Barrett in person. Ще майже 10 тисяч. Непогано. Так. Хто такий Семко? І що це за Oh, експедиція? that's right. He wasn't here when you first showed up. He should be back by now. I'll let him handle the introductions. If I steal his thunder, I'll never hear the end of it. Що ти можеш мені розповісти про Баррета? His mind is always somewhere, but there's no arguing his knack for being in the right place at the wrong time. Oh, too bad he couldn't see the artifacts coming together. But knowing him, he'll be so excited when he gets a look, it won't occur to him that he's missed anything. Так, запишіть, я не знаю, Твіттер і відправте йому. We maintain a star station in orbit above us. It's where we do all our deep space scanning. Vladimir runs the station. Brilliant astronomer. Years of practical experience. Hello? Окей. Поїхали. Until later. Так, а Something you need? Так, ти... So long. Your father dropped by. He left a note for you. Here. Батьки хочуть з нами поговорити. До речі, I можна. cannot wait to meet him. I feel like It's I've been been waiting my ages whole since life for Constellation this. has had someone new. Constellation, the I wonder what he's artifacts. like. Doesn't Just sound go easy crazy, on him. does it? Being interrogated by a kid ain't exactly the best way to make a first impression. I'll limit it to the really important stuff, Dad. This does not bode well. And you must be the latest poor fool to get dragged into our dysfunctional little family. Restart Collective Expert. Whoa. I know a few dark sides of the Aquila Moons, but if you're looking for deep history lessons, well, I'm gonna fall asleep before you do. Trust me. Don't encourage him. Kuriko, by the way. Hi. Радий познайомитись, Кора. Nice to meet anyone brave enough to fly the frontier. Know a thing or two about spacecraft, do we? Hey, don't spook our new friend. Frontier's a fine ship. Honest. Now, let's talk business. Sarah tell you about the expedition? Тільки що вона в Freestar колективі. Sure enough. That's where we're heading. The three of us are heading to Aquila, for a settled planet of the Freestar Collective and, not coincidentally, the home of their capital, Aquila City. We'll land in the city's spaceports, but the frontier's our goal. It's rough country. Spawned a lot of stories. And I got a lead on a tale that makes me think one thing. Artifact. Навіть так.
Я щось маю знати про Акілу? Yeah, don't piss off the Freestar Rangers. As far as the collective is concerned, they're judge, jury, and executioner. They're the good guys, but that don't make them any less dangerous. Outside that, just don't be an asshole. Так, мені треба ще трошки зібрати свої речі, I давай. guess it wouldn't hurt. We just got back from a supply run anyway. Let me know when you're ready. Can I help? Пішли в каналізацію. Сара, ти там хотіла водопади побачити. Ми туди йдемо. Ми йдемо за крокодилами. Активність. Почекайте, ну я ж тут був. А оце буде цікаво. Нам ще і квест показує, а не сюди. Ще ні, сюди. Слухайте, для супертехнологічного, ідеального міста у вас в каналізації якось бруднувато. Вам не здається? Ще й заставлено все. Як цікаво. Так, це буде вважатись крадіжкою. Крадіжкою у кого? Ще й сюди не можемо зайти. Нам потрібен ключ. Тут десь був вихід. Тут зачинено. Це воно і було. Цікаво. Тобто ми банально не можемо в Constellation. I wonder if any discovery reports have come in while we were away. Потрапити звідси. А нащо у вас тоді там двері знаходяться? Зброю треба, мабуть, все ж таки сховати. Думаю, що сподобається авангарду, що ми бігаємо по вулицям зі зброєю. Ні. Спуститися вниз. Зрозуміло.
those unofficial United... Colony's business can access the building. А як мені спуститись вниз, пробачте? Ага. Упс. Так, у мене наче має бути кава твоя. I wonder if I'll miss New Atlantis. I'm so excited to see Tony after work. I can't complain. Take care. Ні. Значить, то не та кава. Я на Марс літав тобі за кавою, а тобі вона не подобається. Ну як так, а? Так, я зберігся, я хочу подивитися, що взагалі тут знаходиться. Так, оце, і після цього ось так. Нічого не вкрадено, значить не крадіжка. Правда, офіцер? There are always about a million things to do, and I'm only one person. It's so overwhelming. Hey! Oh, you're not Carl. Так, не Sorry. I shouldn't assume. Maybe you go by Carl. You're just not the Carl I was waiting for. We're supposed to be investigating a power drain down here. People have been reporting brownouts for a while, and Mass finally decided to follow up on it. I can't be in two places at once, and Carl isn't here. So I'm just trying to look inconspicuous. Так, що саме ви We're trying to isolate a power drain, which looks like it's the result of a large amount of power being rerouted through various subsystems. But it's kind of a two-person job. Someone needs to find the junction boxes associated with those subsystems and power them down. The other person needs to monitor the system remotely. It's pretty simple, really, and relatively safe. Only a small chance of electrocution. Ага, окей. Я можу допомогти? Well, since you're here and Carl isn't, and I really want to get this solved, I will take you up on that. What I need is very technical. I can talk you through it remotely. I'm gonna head to the monitoring station. The first box we're looking for is over near UC Surplus. You know, Antonio's place. I can contact you once you get there. Тобто рації у цій грі таки є. Tapping the Grid. Де цей квест? Ага, бачите, як воно? Спочатку воно знаходиться в квестах Activity. Коли ми приходимо на місце, ми зможемо знайти його як саме квест.
Десь на цьому рівні, мабуть, має знаходитись... I've got limited resources. Try not to turn anyone away just because they're like me. Знаходитись книжка, яка має нам підвищувати стати. Крадіжка. Все крадіжка тут буде. Ні, на все. Дивіться. Як цікаво. Я так розумію, що якщо ти будеш грати саме крадієм, We're doing the best we can here. That's all we can ever do. який буде збирати все, що погано привінчено, то з грошима не буде взагалі проблем. What do you want? I'm very busy, as you can tell. Залишилось тільки знайти місце, Say those maroon zealots worship де можна це все буде здавати. Hey, can you hear me? I think this is working. I only have a general view of things, but you should be near the first junction box. Look for it mounted on the wall. When you find it, open it up and flip the big switch. That's it. Great job. So that tripped the secondary breaker, and that goes to... Oh wow, really? They wired it like that? Jeez, okay. Okay, got it. Next one is way down past Jake's. And maybe up a story or two? It's a bit of a hike. Sorry. It's a quaint shop, isn't it? Oh, Henrik is an old friend of mine. I help out around here from time to time. But I don't just loiter around. I'm involved in my own business endeavor as well. Unfortunately, I'm quite old-fashioned. I only deal with associates that I know and trust. But if you do a small favor for me, I might feel comfortable opening my business up to you. All you need to do is pick up a package from Red Mile and deliver it to me. You don't even need to interact with anyone. Нормально? А який взагалі в тебе бізнес? I'm not at liberty to discuss that yet, but I assure you, it's quite lucrative. Okay. Fantastic. I eagerly await your return. Maybe a little, but that's not such a bad thing, is it? Better than all the noise and attention topside, if you ask me. Слухайте, цікавий персонаж. Тобто ми будемо займатися бізнесом тільки коли ти зробиш для мене якусь роботу. No loitering, okay? I don't have the patience for it. Yep, you got it. Що ти продаєш? Все вірно. Оце мені, будь ласка, все. Цікаві біноклі. Але, на жаль, нічого не дають. Take care. Точно сюди треба було?
should be near the next junction box. This section isn't used very much these days, so it may be a little harder to see. Та вже знайшов. That's the one. Next one's not too far. Dead end, right down from Jake's. Right under that apartment they've been trying to sell. Good luck with that, right? Wow, that watch is super cool. Ладно. Теж You непогано. should be near the next junction box. And if those squatters never cleared out, I would suggest avoiding eye contact. It should be fine. Hope New Atlantis has been treating you well. Another switch flipped, another lead to follow. And the lights in here just flickered too. The wiring is worse than I thought. I'm going to work on fixing that little issue while you find the next junction box. Looks like it's over near the... the Trade Authority. Okay, just find that and, maybe don't talk to anyone about it just yet. Сара, ти хотіла на водопади подивитись. Це тебе влаштує, як Yeah, водопади? what is it? Maybe enough? Схоже, не влаштує. От такої. Дівчина попросила зводити її до водопадів. Я її привів, вона незадоволена. Ви знущаєтесь. Okay, the final box I need you to deal with should be right around there. Unfortunately, I just realized you're in for a real tangle of cabling. Like 200 years of failed attempts to rewire things. I tried to fix it 3 years back and was crying by the second day. Gave up on the third. Anyway, there should be a series of secondary breakers you need to deal with before you can access the junction box. I don't remember the order, but flip levers until all those circuits are powered down. Окей. Це було не складно. Wow, you got it. Really well done. You saved me like a week of work. Why didn't you meet me at the monitoring station, near where we met? Чудовий, легкий експірієнс. You like my fit? Something to report. Did I say thank you? Because thank you. There's no way I could have done that in a reasonable amount of time all by myself. Так. Мені цікаво, чи могли ми зробити гірше. Maybe in the short term, but overall it paid off. Thanks to your help, I was able to trace the power drain. I know where it's coming from. Unfortunately, the source is exactly where I was afraid it was. The Trade Authority. So that's something that I'll need to deal with. That'll be fun. If you want to tag along, I certainly wouldn't complain, but if not, then this is where we part ways. 3,5 штуки, трохи експірієнса. Насправді непогано. І нічого. Все. І... А чого ще з So тобою? thanks to you, we've got evidence that the Trade Authority is behind the power drain being reported down here. Так. I don't know if you ever dealt with the Trade Authority, but Zoe is intimidating. I have to go in here, but I really don't want to. You think you'd be willing to go with me? Just make sure this doesn't go badly? Що тебе турбує? I don't know.
I feel like I'm the one who's going to wind up in trouble. It's always got a way of twisting things. Я тебе прикрию. Thanks. That means a lot. Хоча стоп, я ще не... Talking, I think. Just be ready for, well, anything. Так, перед тим, як ми продовжимо, я хочу... збільшити шанс переконання під час діалогів. Додаткові 20%. І щоб наступний відкрити, мені потрібно виграти 5 челенджів. Окей, зрозуміло. Далі. Ох, я і сканери хочу прокачати, і таргетинг комп'ютер встановити собі, і проапгрейдити А, ні, це я поки що не можу, мені треба ще замки повзламувати. Гравітація... Так, ось воно. Мені треба буде сюди один наступний скілпоінт, скоріш за все. Дайте мені, будь ласка, рівнів так 200 на скіли. Будь ласочка. 200 скілпоінтів, я ж багато не прошу. Як я не полюбляю такі квести. Ми не можемо, я не знаю, електроскутер взяти. Луїза. А? Хоча б не так далеко йти, добре. No time to chat. Just go away, will you? Got a friend mining on Sidonia for a while. Hopefully he finds something better soon. Так, ти там дробаш тримай на поготові на всяк випадок. You're out there a lot, right? In space? Just do us all a favor and never turn into one of those spacers. Oh, scum of the galaxy. Robbing, stealing, killing. Even the Crimson Fleet don't trust them. All you little worker drones. I'm Luisa Reyes. Oh, you know that. Because Even in the well, the trade authority continues to flourish. Oh, makes you sick, doesn't it? Evidence. The power drain is coming from your building, Zoe. You and I both know it, and now I can prove it. I'm sorry, what? We traced the drain, checked the grid. It led us here. You can't talk your way. I'm going to ask you to wait here a moment. I'll be right back. Welcome to the Trade Authority. Be If you're ready here for on anything. legitimate business, I don't know I if would she's be going to more come than out of happy there to with a help gun you. or call If, in however, mercenaries or you are what. here under false pretense, Don't worry. say, Whatever sent by one happens, Miss we're Tsang of prepared UC to handle the distribution, situation. then I'm I afraid don't you'll want this to find turn out nothing violent if we can avoid illegitimate it, here to okay? report to her. And I'd ask that you pass along my request to stop these silly games. You're probably right. Just So, need to breathe. what'll it be? Я, схоже, зламав гру. Я знайшов перший баг. Розмовляй з двома людьми одночасно. Ігра така... Так, а ви знаєте, а це досить прикольний баг. Бо він не дозволяє продовжувати далі. Check the grid. It led us here. You can't talk your way out of this. Excuse me. Going to ask you to wait here a moment. I'll be right back. Так, спочатку з тобою. Okay, just be ready for anything. I don't know. Don't worry.
I don't want this to turn out bad. Заспокійся. Okay, Все you're буде probably нормально. right. Just need to breathe. Well, Miss Reyes, I apologize for not taking this matter more seriously. I assure you, I will eagerly assist in getting to the bottom of this. No, you're not weaseling out of this. We got to the bottom of it. You are the bottom. I appreciate your enthusiasm for your work, but I do a little more research before casting aspersions. Someone has indeed been using this location through which to route electrical power. It is not the Trade Authority. I've had my suspicions for a while, and have been keeping detailed notes, which I'm happy to share with you. For now, though, what do we do next? Wait, what? Oh, for heaven's sake. I presume you've been assisting Miss Reyes in tracking down this little problem. Well, clearly there's more work to be done. Why don't you continue the work you've been doing with an assurance that the Trade Authority will compensate you for your time? I'll coordinate things here with Miss Reyes. With Mast's access to the grid, we'll find out who did this soon enough. And why. Presumably, you're the one who's been doing the field work, so I believe you'll find there's another junction box out there in the well that needs your attention. Okay, well, this is not how I saw this going. For the moment, let's assume this is all legitimate. I can sort out the details with Zoe. So why don't you go investigate the next junction box? Окей, окей. Так, а ми точно... Ха! What's with the staring? You need something? That pilot exam's coming up. I've been studying so hard. I haven't seen the sunset in days. Так, My я last хочу night was спробувати your тут last залізти. week. Таки можна. Але не сюди, на цей поверх. Чорт. Так, навіть сюди. Окей. Hey, До речі, if you have any знизу gear- мені трошечки матеріалів. Що там у нас? 115. Ту-ту-ту-ту. Оце заберемо. І все заберемо. І... bye for now. Це мені потрібно для того, щоб спринти качати. Нема у нас ключа. Тут навіть були недалеко. Hey there. You should be getting close. Hello? Is this functional? I insist that you provide updates for any suspicious activity. Is that clear? And Zoe's here too, if you hadn't guessed. We've agreed to work together on this. Once you throw the switch, we can direct you to the next junction box. That's it, thanks. Let's just take a look here. Okay, you're going to want to head for box 45A. It should be near Apex Electronics. You can't possibly be serious. Are you looking at the same diagram I am? 47B is obviously the next one. It's on the same level. I appreciate that you've listened to reason. The junction box should be just nearby. We'll have this solved in short order. Zoe, I know how to read. Ignore her. Head for box 45A, okay? Adequately done. Miss Reyes and I have both noted that the next node in this trace is not on any of the current diagrams. She means it's not in the well.
It's somewhere on the surface, which technically means it's not my responsibility. However, we agreed that we all like to see this through. If you head topside, I'll pull up the diagrams we need. Тобто ми зараз точно відключимо все місто від енергії. Вони ж мені наказали включати кожного разу. Miss Reyes is still collecting the necessary diagrams and blueprints to accurately assess the situation. Before she returns, I'm going to make you an offer. Whatever you find at the end of this path, you bring it to me first. I'll be certain that Mast gets what it needs. But I trade in valuable information. I suspect you're going to find some. I guarantee you the Trade Authority will pay well. Consider that as you head towards the residential district. We can't pinpoint the source yet, but it's somewhere over there. Цікава пропозиція. І невідомо, насправді, що нам буде корисніше. Бо і Trade Authority сваритись не хочеться зовсім. Hey, you should be getting close. Looks like it's somewhere near Athena Tower. Zoe says there's a junction box on the building's exterior. I'm not sure why she knows that. One never knows when information might be useful. Okay, well, we're going to discuss that later. I'll check in once you flip the switch. Well, that's unexpected. Powering down that junction doesn't show any other connections. Clearly, the source must be inside that residential tower. Yeah, that would make sense. You know, I think I remember seeing a report about power problems on one of the upper floors. I bet it's related. See if you can get up there. Чому я маленький? Що саме... Я зрозумів. Ха-ха. Ви мені так навіть пропонуєте зайти сюди. I'm hoping there was a good reason that was locked. І це все одно крадіжка. When you have a few moments, there's something I'd like to discuss. You've got something for me? Thanks for taking the time to talk. I wanted to ask you about the artifact you found on Vectera. When you pulled it from the rock, held it in your hands for the first time, how did you feel? У мене були видіння, я чув музику і звуки. Це досить важко описати. No, I don't think you understand. I know about the visions, the light, and the music. How did you feel inside? What were your thoughts? Таке враження, що моє тіло і думки були розсинхровані. От мені цікаво, як вони пропонують описувати, що саме відчував мій персонаж, коли я не знаю, що відчував мій персонаж. І вони дають варіанти абсолютно різні. Тому перший варіант. Interesting reaction. But I suppose it shouldn't surprise me. When dealing with the artifacts, common sense tends to go right out the window. Або
Це якраз таки спроба артефактами якось підсилити нашого персонажа, і в залежності від того, які варіанти ми будемо обирати, ми отримуємо ту чи іншу силу. Ви ж бачили, що дуже багато було кейбіндінгів, які відповідали за ту чи іншу силу відповідали. І використання її. Як є, вибачаюсь. Я ж казав, що це будуть коментарі та мої думки. Okay? Так, я в порядку. Так. Чому ти не підняла це питання в лоджі? Honestly, I wasn't sure how you'd react. Some people would consider what you went through a deeply personal experience. У мене нема проблем бути відкритими з цими речами. Good. We need all the help we can get. The artifacts are so different, Там so фліртувати alien. можна було. And I'm certain one of them reached out and spoke to you. Quite the mystery. Окей. Так, він, скоріш за все, хотів з нами поспілкуватися, сам артефакт. Agreed. Unfortunately, there's no way that I know of to reply. And believe me, I've been trying to gather data on the damn things for years. Так, можливо, ти отримуєш недостатньо підтримки від своїх колег? No, that's not it at all. Solving a mystery like this, it's an explorer's dream. Believe me, they're all as driven as I am to find an answer. Енді, привіт. Так. Вирішили пострімити трошки Starfield, поки він не остабриднув всім. Насправді ні. Це не тільки Baldur's Gate вплинув на цю гру, бо... Давай так, ми це дуже давненько вже зустрічаємо, воно було... Та воно майже в усіх RPG було. Давай так. В Mass Effect вона була, в попередніх Балдурах вона була, This silence is getting awkward. в Dragon Age вона була. Майже всі ці RPG, вони мають цей елемент. Так, давай разом доберемось до самого кінця цієї I knew таємниці. I picked the right person for the job. Look, I wanted to thank you for taking the time to talk, and for keeping an open mind. And I also wanted to say, well, I'm pleased we're on this journey together. It's the best decision I've made in quite a long time. Почекай, а в які ігри ти, Алькатрас, грав, в яких це не було? Бо давай так, навіть Відьмак було. Енді пише, дивився в іншого стрімера, там в нього всі набої пропали у відповідальний момент, але він пішов і купив Skyrim, і набої повернулись. Звучить смішно. Все? Чо? Добре. Так, почекайте. Ну що, дивимось. Автомод зло. Треба, мабуть, буде його відключити.
Давай так, на наступний раз відключу. Бо мені цікаво, що він тобі там цей вирізав. Ах ти ж. Це черв'як, який тут 305 тисяч вже на цей. Так. Що нам тут пишуть? Вибачаюсь. Мої хлопці попрацювали над переписом програми. І тепер у вас буде все необхідне для безперервного записку. Точніше, для безперервної роботи програми. Тож припиніть писати мені повідомлення і беріться до роботи. Очікуйте моєї частки незабаром. І тримай двері на замку. Нам тільки не вистачало, щоб хтось нишпорив навколо. Навіть якщо Галбанк помітить зникнення коштів, вони не зможуть їх відстежити. Вони назвуть це збоєм і зітруть записи, як вони завжди роблять. Гроші все одно цифрові. Вони можуть буквально заробити стільки, скільки хочуть. Ньюман. Окей. Так. Тут ці грі, до речі, планета Земля є, але там порожня постеля. Тепер дуже цікаво, як до цього дійшло. Виходить, що не постапокаліпсис, а техногенна катастрофа. Це в лорі гри пояснюється. Вони сказали, що в якийсь момент вчені так подивились на планету і зрозуміли, що через 50 років атмосфери на Землі більше не буде. Почали бити тривогу і евакуювати усе населення. От чому при цьому на планеті банально вона виглядає тепер як Марс або я скажу. Або як місяць? Незрозуміло. Але там реально, там просто нічого нема. Так, і мене навіть ніхто не зустріне на виході. Коли обидва ліфти відчинились, я думав, що зараз... Ага, здрасте. Так, окей. Зрозуміло. Зараз підійдемо до нашої торговки інформацією. Жодної руїни, жодних, мабуть, забрали. Можливо, вони переробляли все, що могли, на те, щоб зробити ці кораблі. До речі, є. Там, знаєш, тут не руїни. Вони зашили в книжки. От, наприклад, по-моєму, я Марка Твена книжку прочитав і знайшов... Зараз я тобі покажу. От у нас земля, і у мене на ній навіть є лондонський лендмарк. Правда, я не зрозумів, чому мені його не відмітило як, що я там побував. Я обіг, там, знаєш, там тупо одна величезна будівля. Один хмарочос. Виглядає як з Fallout 4-го. Або з 3-го. От в 3-му я схожі з будівлі бачив. Не знаю чому, мені не помітило, нічого не дало з ним зробити. Ще якось повернусь, спробую розгадати цю таємницю. Бо в активностях воно все ще в мене є. І
тут багато зашито таких квестів, і дуже... Тут розробники гри казали, не ігноруйте активності, які ви знаходите, бо деякі з активностей вас можуть привести до неймовірно цікавих квестів. Причому там вони сказали навіть епічних квестів, на які ви навіть не сподівались. Можливо, ми ще довго будемо знаходити усілякі приколяси у цій грі. А можливо, ні. Подивимось, все залежить від того, що буде відбуватись. До речі, я на завтра, сьогодні не було часу, на завтра спробую встановити пару модів, які вже зробили. Наприклад, вже підігнали цей для NVIDIA драйвера. Точніше, не драйвера для NVIDIA, а так, щоб можна було DSLL підключати. Whole spacesuit. Another day, another shift. От мені цікаво, а от Thanks for all that Луїза... work. You can give me what you found now. I will make it worth your while to take a look at what you found. От вони стоять вдвох і дивляться на мене, кому я їм віддам цей файл. Do you have something for me? Хоча б розвели би їх по... Так, ця інформація має піти до маста. How predictable. And Ні, почекай. do you have... Я не сказав, що вона... А давайте Pleasure dealing with збережемось you. і подивимось, що воно буде. So you tracked it down. You've got something to show for it? Are you kidding me? After everything, you're just going to hand it over to her? Thank you for all your hard work and for handing over that data, please. So you tracked it down. Great. I'll get this back to Mass for analysis. А що I'm вона not мені скаже? stupid. I know Zoe probably made you an offer. I appreciate that you didn't take it. And I'm really glad we got to work together on this. Так, 75 і 2,5 тисячі. А ти що нам скажеш? Welcome to the Trade Authority. If you're here on legitimate business, if, however, you are here under false pretense, say, then I'm afraid you'll find... Looks like So, maybe they did. what? Still want to claim you had The Trade nothing to do Authority with this, Zoe? appreciates your visit. All right. Well, I'll have some people look over this. Maybe they'll be in touch. See you around. Ні. Так, а тепер давайте глянемо варіант, що скаже вона. Do you have... Так. I'm ось glad you тобі made the right decision. I'll look this over and make sure that Mast gets just as much as they need, not a bit more. The Trade Authority will not forget what you've done for us. 2,5 тисячі. Oh my, someone was attempting to hack Galbang? And at a glance, it appears they may have had some success. This will make for some entertaining late-night reading. Well, Miss Reyes, it's been such a pleasure having you here. I'll be sure and pass along my compliments to your superiors. I hope whatever that is, it's worthless to you. And you know, I'm still not sure you weren't behind this all along, whatever this is. I'm sorry to hear you say that. I was trying to be sincere. Well, in any event, thank you for a wonderful diversion from my usual work. I have 3 projects that are backburnered right now because no one has time to help me. 3! I totally understand that Mast has a tremendous amount to keep track of. I just wish it wasn't always my work that falls through the cracks. І все? They said they were going to bring someone on to help out, take some of the load off me. They said that 2 years ago. There are always about a million things to do, and I'm only one person. It's so overwhelming. I have 3 projects that are backburnered right now because no one has...
А як воно мені його зарахувало? Time to help me. Окей. 3. Так. Це ще дуже нелогічно. Навіть якщо на Землі більше нема атмосфери, окей, але чого нема хоч аванпоста, база на кшталт. Баз, який на... Ага. А я теж не знаю всього. І давай трошки подивимось, як буде розвиватись сюжет. Можливо, тут є якась ще таємниця. Можливо, нам ще раз буде видана історія про те, що там не все так просто на цій землі. Можливо, там є ці бази, але у нас нема доступу до них. Нам не дозволяють там сідати і так далі. Усе можливо, бо, знову ж таки, підземні бункери, станції метро і так далі, це все не мало висосати в космос, коли пропала атмосфера. Я згоден з цим. Плюс навіть дерева, вони мусили залишитись там. 300 років пройшло, не мало в труху все перетертись. По-любому щось мало залишатись. Абсолютно згоден. І сподіваюся, що нам про це ще будуть розповідати. Можливо, воно буде в якомусь наступному експаншені. Можливо, була якась біологічна зброя, використана на Землі, яка стерла це все, і про це вирішили просто забути. І не розповідати. Бо, знову ж таки, дивись, ситуація яка? Є організація Constellation, якій там років 70 максимум, навіть менше, мабуть, і про неї вже не пам'ятають люди. Тобто ця інформація не загально відома. Про це ходять чутки. Ну так, бо є робот, який 43 роки знаходиться в цьому. Але війна колонії закінчилась 20 років тому. Треба ще розбиратись. Я не настільки вивчив ще взагалі внутрішню кухню гри, щоб розуміти, що відбувається. Давай ми про це поговоримо там через хоча б пару днів. А де баришня? А, ось ти достаєш. Thing about the trade business? Who you know matters as much as anything else. Welcome to the Trade Authority. If you're here on legitimate business, I would be more than happy to help you. If, however, you are here under false pretense, say, sent by one Miss Tsang of UC Distribution, then I'm afraid you'll find nothing illegitimate here to report to her. And I'd ask that you pass along my request to stop these silly games. So, what'll it be? Дуже дивний спосіб себе. Perhaps, but I'm quite confident in my business, and I refuse to be intimidated. Please, let me know if I can assist you further. Так, що саме робить Trade Authority? I thought the name made it rather obvious. We are the authority on trade in the settled systems. Whether it's bulk cargo, specialty items, or individual requests, we make sure things get where they need to go. We have shipping lanes across the settled systems and deal with nearly every major corporation and faction there is. Мені цікаво попрацювати на вас. That depends. If you have a ship and are willing to haul cargo, then we've got some work. Otherwise, you're gonna have to be more specific. We frequently post cargo running jobs up on the mission boards around town. Check them out. I've heard our jobs pay well, and on the off chance that's not what you're looking for, well, I can't really help you then. Слухай, ну якщо вони возять контрабанду, то вони мають і поставити захист від сканування. Ха.
Many different parties use the mission board to post jobs for freelancers and the like. For example, the Trade Authority uses them to post cargo hauling jobs. You'll usually find mission boards in bars, typically ones nearest a spaceport. You might be able to find them elsewhere, but that's your best bet. Бо деяку контрабанду я б хотів у себе It's мати cliché, просто but для it's true. себе. Everything has a price. You won't find a better selection or more reasonable Так, prices давай anywhere. подивимося, що у тебе є. Зброя. Ні, біла зброя нас точно не цікавить. Амуніція. Шотгани. 7,62. 8 тисяч, ні. Дороговато буде все це. Тобто 32 бакси за набой. Ні. Ні, дякую. Дякую. Ми знайшли... Модель, з якою не ходять по місту. Це або стара модель прошлого сезону, або наступного сезону. І, знаєте, я її навіть візьму. Бо це, можливо, буде якимось квестом. Так, можливо, я придираюсь і YouTube не передає всю якість картинки, але гра графічно не виглядає на свої вимоги. Можливо. А можливо, це в них не пророблено якраз таки ось на таких територіях. Можливо, щось не працює. Я от встановлю один патч завтра. Не патч, вибачаюсь, мод. І зможу тобі краще сказати. Це була червона валіза. Hello. Mission board. Destroy, deliver. To Deimos Shipyard. Сонячній системі. «138 кілограм. Trade Authority. Ага. І у нас на це є 2 дні. А знаєте, давайте виконаємо цей квест і подивимось, що воно нам дасть. Target Planet Гагарін. Target System Альфа Центавра. Це наша система. Hi. Так. Я ж згораю від цікавості. This is UC Security. Prepare to be scanned for contraband. Та ви знущаєтесь. Scan complete. You are cleared to land in Gagarin. Гагарін лендінг. Тобто, серйозно, це квест на пару лоудінг скрінів? Він, правда, і дає 1500 кредитів, але... Якось воно... Так, почекайте. Все?
Все, ми виконали квест. Отримали... Ну, давайте так. 140 XP ми отримали сумарно за цей квест просто... за хвилинку. Ну, скілпойнта у нас нема. Так, нам треба ще качатись. Але у нас одразу є торговельна площадка, на якій ми можемо... Ага, ти нічого не продаєш, ну тут можна розгружатись. Construction is a dead industry, Chief Pretorius. Those jobs aren't coming back. But Reliant Medical, Archmite, and Satori Mills are dedicated to Gagarin. We were just hoping Gagarin could show the same dedication in return. I'm not closing off the city every time you want to run a tour group through here. Our investor visits are the key to making Gagarin a place that works again. A place where people want to live again. People are living here just fine. Now, if you'll excuse me, I have security work to get back to. You're not on my calendar. Is this Archmite related? I'm on Gagarin to make money, not friends. Окей, я займусь чимось корисним. Наприклад... Повернусь до Сема. Енді, дивись. Тут яка ситуація з цим з цією валізкою? В місті, де ми були, в Атлантісі, в новому, там люди ходять з 3 валізами всього. Ну, навіть не так, там одна валіза біла, один кейс, такий коричневий, однаковий у всіх, і одна паперова, я не знаю, не валіза, пакет, сумка, і все. Все місто ходить ось з такими валізами. Більше нема. І тут ми у вендора знаходимо таку прикольну, кольорову... Мені здається, тут буде якийсь модний квест. Або десь буде прийом, і якщо ми туди перейдемо з цією сумочкою, всі такі... А може ні. А може б мене просто розвели на 600 кредитів. Так ми точно не можемо, ось не можемо. Дивно, що вони оце... Welcome to UC Space. Maintain your current course while we scan your ship's cargo. Та я навіть не цей. And complete. Enjoy your stay in New Atlantis. Я ж навіть не... Командир Тала? Нащо нам з командиром Тала розмовляти? Так, пішли з Семом поговоримо і полетимо на... Червона валізка. While we're here, it wouldn't hurt if we checked in at the lodge. Та, звичайно. Саме для цього ми Every сюди time I повернулись. return here, I'm reminded of the importance of Constellation's contributions to exploration. You ready to head out? Так, полетіли. Okay. We'll meet you on board your ship. Talk more when we get there. Once we land on Aquila, it's gonna be you and me. So if you want to do any freewheeling before then, Cora and I will just be riding passenger. Окей. Шкода, що всього один напарник з тобою ходить, а не весь твій екіпаж корабля. Я хотів з Вангардом ще.
записатись. Записатись і пройти одну місію. Якщо ми згадаємо взагалі Держштаб. Квест, точніше не квест, а ачівка виконується на те, щоб більше речей носити. Я думаю, до речі, що воно спеціально так зробили. Embassy District. Я згадав, що у нас там посол стоїть перед входом. У шатлів стоїть посол, який попросив вирішити його питання. До речі, Freestar Collective. Можливо, є сенс збігати і виконати його розпорядження. Just the person I was hoping to see. Back to discuss enlisting, I hope. Так. Come around then? Ready to start your journey towards becoming a full captain in the UC Vanguard? Через 10 років хочу отримати своє громадянство. Fantastic. Then just follow me. А куди ми йдемо? Steady income, freedom, citizenship. Так. Питання відповіді. Тут є навіть завдання, які виконуються. А з Маори Отеро ми, до речі, спілкувались. Він на патрулюванні був. Сара, пішли цей присягу давати. Мені подобається ситуація. Ми зараз прилітаємо до піратів і таке. Вам потрібен молодий рекрут Вангарда у своїх рядах? Wouldn't be right doing this where we couldn't see the skies. Now, raise your right hand. The motto of the Vanguard is Supra et Ultra, above and beyond. That is where we serve, beyond the furthest reaches of the United Colonies military, and with honor and duty above reproach. Do you swear to protect and defend the citizens of the United Colonies to the best of your abilities, and to uphold the values of the Vanguard, honor, loyalty, self-reliance, in all your actions as a member of the United Colonies Navy? Okay. Then let me be the first to officially welcome you to the United Colonies Vanguard. Now, only thing left is getting you that probationary mission. And what I've got is comms repair.
Group trying to refurb an old colony war processing plant on Tau Ceti 2. Sounds like they'd barely gotten set up when their communications died. Place is as isolated as they come. So Brass wants a vanguard to deliver the repair suite and ensure anyone present is safe and secure. So, can the people of Tau Ceti 2 count on you? Так, давай це зробимо. That's the spirit. Head down to the spaceport and talk to Crew Chief Harath. He'll get you the repair suite plus your new recruit kit. Oh, and your advance. Give it your all out there. Supra et Ultra. Ще майже 6 тисяч. Так, як я розумію, Енді пише, як я розумію, то Free Star Collective тут це такі собі росіяни, вони ж розв'язали колоніальну війну, купу цивільних побували просто так. Коротше, брудна фракція, тому не просто так їх посла не хочуть пропускати далі. Дивись, яка ситуація. Я тут з тобою поки що не згоден. Ну, знову ж таки, можливо, я банально не знаю, що відбувається, бо з того, що розповідали в підвалі Вангарда про історію взагалі колоніальних війн, ситуація була така. Були дві організації колоніальні, які займалися своїми справами. У них була домовленість якась. В якийсь момент Free Star Collective прилетіло на планету, а їм сказали: так, чуваки, а ви не маєте цю планету права займати. І одразу почалась війна. І одразу почали використовувати і мехів, і ксенооружие, модифікованих тварин, прибульців. Обидві сторони почали. Тобто обидві сторони, по-перше, готувались до конфлікту, по-друге, мали у собі таке. Давай ми спочатку подивимось, що взагалі тут відбувалося, хто тут не правий. Бо Free Star Collective — це такі собі дикі стара Америка. Ну, як стара. От, коли у них громадянська війна була, там в основному ковбої. От спочатку розберусь, потім буду розуміти, яку фракцію посилати, чи треба їх примирювати, чи треба їх знищувати повністю. Подивимось. Русню, звичайно, треба різати. Стоп. Дипломат. Те, що не пускають дипломата, знаєш, це може бути банально містечкові... Просто чуваку захотілося... У чувака там хтось загинув під час війни, тому він вирішив вибіситись на дипломата. Причому тут дипломат? А хто його знає? У нас є новий талант-пойнт. Нарешті. Візьмемо... Всього хочеться брати. І додаткові 15 кілограм переносити. Так, що нам треба на талант? Продовжити качатись. А що тут брати? Треба шукати Ульфріка. Буревісника? Все, я зрозумів. Ну, знайдемо, подивимось, так. Як мінімум, поки що нам вистачає тут піратів, нам вистачає тут скевенджерів, нам вистачає тут... Фанатиків нам тут вистачає. Welcome to the Free Star Embassy. Is there something I can help you with? А ще вони розробили ксеноморфів і випустили їх. Так... Так, ваша людина там стоїть на вході в спейспорт вже тиждень.
Typical UC security. They try to bully us every chance they get and still manage to play the victim. I'll get this squared away with the folks down at the spaceport. Thanks for letting us know. Все? Це весь квест? Продовження не буде? Don't you worry. I'll have our people go and fetch the representative. Окей. Так, тоді. Що за квест у нас зараз обраний? Є Grand Work. When you're ready to launch. Ні, почекай. Вийти з корабля. Поговорити ось з цим хлопцем. А ви не могли його ще далі від мене запихнути, а? Не вистачає тут машин. Ох, не вистачає тут якогось транспорту. Хоча б велосипеда, я не знаю. I'm shocked she managed to limp back here at all. Bullet for leeches, get it fixed up, and let her know we'll have it ready as soon as we can. Yes, sir. Ah, you are new probationary then? Crew Chief Herat, pleasure to be working with you. It's my job to make sure all you rocket jockeys are ready for anything that comes at you up there. Now, Manifest says we're fitting you out with one comms repair suite. Так. In addition to the standard issue welcome kit all probationary pilots get for their first mission. Med packs, some small arms, couple spare ship parts, all the essentials in case of any surprises up there. My people will have everything on your ship before you lift off. Won't even know they were there. So, paying a visit to the people of scenic Tau Ceti 2. Nice easy one for your first job. Just keep your head on swivel and you'll come home safe. Я щось Any боюсь, що questions там before you head нікого out? ж в живих нема. Що-небудь можете розповісти про Тау Сеті? I honestly didn't realize it had people living on it until we got your record. Report they gave us seemed clean. No known hostile outposts. But I wouldn't say that's permission to let your guard down. Just watch out for wildlife and pirates. Keep those med packs handy and you'll be fine. Не просто так нам аптечок зараз видають. Що саме ви на мій корабель заносите? Nothing too dangerous, if that's your concern. The repair suite's mostly just wiring and circuit boards. The welcome kit has some goodies in there I wouldn't leave sitting around when company comes to visit. But it's nothing some proper storage can't make safe. Добре, тоді Then I поїхали. won't keep you. Make us look good out there, recruit. Ай-ай. Великі території, на яких майже нічого нема. Це, до речі, трошечки... Привіт. Так, дуже цікаво, а чи можна якось модифікувати робота-напарника, змінювати йому якось тіло, бо він кумедний такий несерйозний, чи є якісь круті роботизовані бронекостюми, як були у Fallout. Мехи тут були, не знаю, чи можна буде їх вдягати. Навіть на стенді стояв величезний мех. Наскільки я розумію, Васко можна тільки зброю замінювати. Не знаю, чи будуть нові скіни на компаньйонів. Тобто, чи можна їм змінювати одяг на інший. Ну, костюм їх можна вдягати в скафандри. Ти їм даєш скафандр, у них буде новий скафандр. До речі... Glad to haul whatever you need. Давай глянемо, що вона... Шолом. Ні, стоп, це Сара. Так, єдине, що вони це не зробили ще. Можна вдягнути шолом їй,
Але виглядати буде, що ми його вдягаємо у себе. Talk to you later. Юра пише, думаю, у майбутньому розробники багато нових фішок добавлять в гру. Я, знаєш, я дуже сподіваюся, що це все ж таки будуть не розробники, а мододіли. Але саме цікаве, що розробники банально зробили величезний штат, команда, яка відповідає за моди, їх інтеграцію в гру. Тобто вони з самого початку розуміють, що будуть люди, які будуть грати, які будуть робити моди, а їх задача просто встигати ці моди впихувати у гру і казати, що це офіційне. Ну, Васка схоже, знаєш, на такого собі стереотипного ботана, що натягнув штанці аж під паками. Є таке. Саме цікаве, що він же ж, я так зрозумів, взагалі робочий мех. Чи ж взагалі шахтарський мех. Він дуже дивно, у нього дуже дивна оця... його форма. Я не знаю як. Зараз. Так, щоб не переривати стрім. Матінка ваша ПС впала, не треба такого. Я зрозумів. Зараз секунду. Я тобі окремо сфоткаю кота. Добре. Так, що у нас за ця планета така? Покажи мені ресурси. Ух. Поїхали. Так, схожий. Більше схожий на мене, ніж ми зробили в місцевому інструменті. Hi. Please disregard. I attempted an informal greeting, but I am dissatisfied with the results. Good day, Captain. Let me know if I can be of assistance in the future. Пішли, Сара. Шукати пригоди на свою... Оу. Слухайте, а можна я вам запчастини видам, а ви мені... цей корабель. Це тіло там? Так, там мертве тіло. I'm sure they had something we can use. An abandoned meat-packing facility built on the fringes of the settled systems. I wonder what happened here. Я думаю, корови восстали і почали їсти своїх вбивць. Що ще могло тут статися, а? Something's been through here recently, but left everything in place. Зараз секунду читаю, щоб розуміти, що тут відбувається.
Ви взяли військові технології для того, щоб вирощувати скотину та рослини. Так, я вибачаюсь, у мене тут трошечки аварія. Чат впав. Так, чи можна тут кораблі позичати? Юра, їх можна вкрасти. Так, у мене впав рестрім над грою. Юр, наприклад, якщо на тебе нападають в космосі, можна збити двигуни, взяти на абордаж, вбити команду і цей корабель забрати собі. Але щоб його на себе записати і мати можливість з ним щось робити, тобі треба буде заплатити за його ліцензію, яка коштує майже як весь корабель. Щоб там... Так, ну версія про корови доволі актуальна. Так було в фінальному сезоні. Подивимось, подивимось. Так. Nightwatch. Марія. At least we know it wasn't the Crimson Fleet. Ага. Антикварная видеокассета. І коштує ого-го. Набої. Рецепт їжі. Тобто воно ще й таке буває. Ну, в плані того, що рецепти так само знаходяться, як і... Та я взагалі в шоці. VHS і знаєш, і він як антикваріат просто коштує якихось дивних грошей. А на що ви тут кредити ховали? У когось щось... Ну, у мене теж бувають проблеми, але ніколи таких не було. Так, ну що ж, для ферми вони непогано були озброєні. Досить. Щось цікаве є. Ох ти.
Більярдний стол не можна ніяк відсканувати. Шкода. Так, на кухні. Завжди є щось смачненьке. У тебе щось смачненьке є? Don't leave any of that behind. Ага, тобто тепер нічого не залишаєте. Аутпост. Десь. Гарно, коли на базі, на якій не зрозуміло, що відбулося, є постери про всяке ось таке, якихось зомбі-апокаліпсиси і так далі. А в лівій кабіні хтось став цінний. Ні, гантелі ми будемо збирати тільки коли ми... Коли ми будемо базу собі облаштовувати, от тоді ми будемо збирати... Я от не можу зрозуміти, це у нас під... під турелі? Оці стойки, то вони хотіли поставити сюди турелі, чи турелі були знищені. Просто мають такий колір. Так, схоже, корови трошечки мутували і вирішили ще захопити корабель. Але місцеві взяли зброю до рук і знищили цей корабель, не давши коровам вийти у відкритий космос. Все так і було. Я вірю в це. От, схоже, я таки дійсно знайшов ксеноморфів. Either I got hit harder than I thought, or you've got some incredible timing. Regardless, I think it knows you're here. I'll unlock the door. Second floor, main building. But be quiet. Окей. А ти можеш нас попередити хоча б, що це? Як прибрати ці кришки? Не прибирається. Індустріальний робот. Знищений. Там на горі кущі чи ксеноморф сидить? Ні, трупи є. Їх просто не так багато, але знову ж таки
Насправді у мене більше питань, коли, знаєш, така величезна тварюка, яка жере для того, щоб жерти, залишає купи трупів. Тобто, а покушати? Хоча так, не вистачає, знаєш, мабуть, там ксеноморф кущ. Враховуючи, що вони тут ще й вирощували якісь культури разом з тваринами, я думаю, так. Це можливо. Пробачте, а що це? Так, мабуть, буде виглядати ксенограм. Ви знущаєтесь? Ви оце розмножували? Давайте поговоримо з баришнею спочатку все ж таки. Дізнаємось, а що нас чекає взагалі. Так. Почергуй на вулиці. Спочатку набої. Всі розмови потім. Франкенштейн. Тебе не вчили за собою зачиняти двері, коли ксеноморфи поруч ходять, а? Чи ти фільми жахів не дивилася, я не знаю. Міна. Міна це добре. Лімон це взагалі супер. Ксеноморфи дуже бояться, до речі. Чоплокс. Добре, енергія знову є. Вітаємо Таосеті. Я хочу нормально перекласти це все. О боже, працюючи по 45 годин на день. Непогано ви тут працюєте. Працюючи ночами, нам знадобилася вся модель А. Це, мабуть, про робота модель А, яку ми мали під рукою цілий тиждень, щоб вимити це місце як слід. Військові дуже поспішали забратися звідси після закінчення війни за колонії. Скоріш за все. Нарешті не доведеться носити респіратор в приміщенні. На одну будівлю нижче. Ні, це мається на увазі. Одна будівля зачищена. Щойно завершили встановлення прототипів і діагностику. Усе виглядає добре. Нова ера виробництва м'яса без забою почнеться сьогодні. Вони тупо м'ясо вирощували. Так, я не хочу накаркати, але прототип роботає, як ми думали. Навіть краще, мабуть. У нас було декілька вдалих тестів. Ми змогли зберегти деякі запчастини, які ми розраховували на це. Я не хочу йти поперед себе.
Але це може спрацювати. Тау Гормет може змінити усе. Ну, схоже, ви реально все змінили. Для себе так точно. Так, ти не схожа на авангард. So what do we got here? Too clean to be one of the settlers. Or a pirate. You see on patrol, maybe? It'd make my day if you said you were a shock trooper out for a stroll. Авангард послав мене. Vanguard, huh? Yeah, I expect they didn't. I'm Hadrian. I was a researcher with the UC. I came here on a rumor of a... Well, I expect you saw the results on your way in. What's left of the settlers? The work of Oxysio Machina. A terramorph. One of the nastiest aliens humanity's ever crossed paths with. And this one, well, it's something of an anomaly. Possibly a worrying one. I can't believe that a terramorph did all this damage. I mean, I've heard the stories, but to see the decimation firsthand. Так. Про яку аномалію ми тут Terramorphs розмовляємо? have a unique growth cycle. They're usually only found on worlds that have been long colonized by humanity. But Tau said he's too young to have one. Yet here it is. I came looking for an explanation and found all this. Чи всі колоністи тут мертві? I managed to scope out a fair bit of the facility before it found me. If there are any survivors of the attack, they're long gone. Так. Ну що ж, тобі потрібна моя I sure допомога? could. Because to confirm my suspicions about this creature, I'm gonna need a tissue sample from it. And to get that, I need its corpse. But there is a way we can give ourselves an edge against this thing. The plant's security system. The admin terminal's here in this building, but it needs its connection reset. And as I found out, that's not a one-person job. But if you can make it to the security outpost and restore the connection, I think I can get things back online. See if the settlers left us any other tools. Так. Я прийшов сюди допомогти поселенцям, а не грати роль іграшки для жування якомусь прибульцю. Що ти можеш мені сказати про ці The системи settlers outfitted захисту? most of the buildings with turrets at some point. Not sure how many are still operable, but at least a few appeared to be in fighting shape. There were also some sensors scattered around the facility that I didn't recognize. But those are honestly all just educated guesses until we get the connection reset. Де я можу знайти It's the outpost? building in the middle of the facility. The terminal in there should allow you to grant me access to the system as a whole. Then we can see about getting things back online. Добре, давай включимо Good. систему. Once I see the connection reset, I'll get things underway on my end. Take care of yourself out there. And make sure you leave enough of that thing for us to get a sample. Я не знаю, напалма ти мені не видаш? Ох, як же ж не хочеться туди йти. Мастерський замок. Експертовський замок. Нічого собі тут.
Я вам скажу, що дуже непогано тут. Захист я перший раз бачу насправді і мастерський, і експертовий. Для цього мені треба прокачати якраз таки взлом. На взлом мені потрібно... скілпойнти. На все в цій грі потрібні скілпойнти. Логічно, звичайно, але треба буде запам'ятати або записати собі обов'язково, що тут є два замка, на які треба буде повернутися. Ага, ось вони турелі. Непогано тут турелі. Ви бачите це? Я був, схоже, правий за той кущ. Треба подивитись ближче. Ні, це типу рослина. Це все ж таки не терамон. Make sure you clean that off before you stow it in the bag. Так, давайте все ж таки я буду тут лутатись. Та скільки можна зберігатись? Кожні 3 метри зберігаюсь. Так, не тут. Антикварная фигура качки. 4430 кредитів. Непогано зайшли. Це звичка сталкера. Так, я ще не стикався з тераморфом, я бачив тільки... цей... історію про нього, яку в Вангарді описують. Carrying enough clutter there, or should we find some more? Ми знайдемо ще, не переживай. Я з тобою скоро почну цей... давати тобі. Бо в мене скоро не буде лізти. Лайфсток.
Error. Reset required. Окей. Building logs. Що ви пишете? Гаразд, думаю, ми нарешті готові до справжнього випробування. Частоту треба відкалібрувати під розмір запасу, тож нам потрібно буде зробити деякі загальні виміри істот, як тільки вони прибудуть. Але якщо це спрацює, це зможе означати нову еру в сільському господарстві на відкритому повітрі. Ми зможемо функціонувати без парканів. Справжній вільний випас. Ми заробимо стільки грошей. Білд 03. До всіх нарешті повернувся слух, тож, гадаю, ми можемо перейти до випробування номер 2. Наші попередні сподівання, початкові надії на діапазон і відстань могли бути трохи амбітними, але ми принаймні отримали основи. Увімкнуть систему і сигнал буде передаватись прямо на ваш персональний радіоприймач, повідомляючи вам про місце знаходження найближчих тварин. Далі збільшення кількості тварин. Скільки тварин ми зможемо відстежувати одночасно і як далеко ми можемо їх відстежувати? Окей. Що у нас? Так, трошечки перегруз, але ще не критично. Тобі це буде весело. Дякую. Сподіваюсь, не знадобиться. Погано. Електронні цигарки. І так. Security log. 18, 118, 14. Сьогодні прийшло обладнання. Додаткові матеріали для стеження за худобою. Готується. Так, декілька хижаків прийшли минулої ночі. Марія була наготові, вона не спала і зробила декілька пострілів по ним. Вони відійшли. Ці турелі мають сюди прийти якнайшвидше. Отримали турелі нарешті. Як тільки вони будуть інстальовані, нікому не треба буде чергувати вночі. Наше життя стане набагато кращим. Мені здається, вночі банально не було. Знадобиться Тераморф, це грізний противник. Такий собі аналог кігтя смерті з Fallout. Але бачиш, у нас є тут допомога. У нас тут вся база буде працювати на нас. Так, це був 18-21. 18-145. Знадобилося декілька днів на сходинках. Але турелі були повішені і готові до побачення нічним змінам. 146-й день. А я, можливо, трохи поторопилась. Перший раз, коли включили минулої ночі, ми собі перегрузили мережу. Сьогодні будемо перекидати електрику, дроти. 178. Нічого собі.
Ще декілька тестів системи, і я думаю, ми будемо готові для великого часу. Вся автоматика, яку ми намагаємось тут під'єднати, витрачає дуже багато енергії, ніж ми планували. 201. Деякі технічні матеріали і... Так. І вони сьогодні запускали цю систему на 201 день. І схоже, тоді все і пішло. Tracking System. Offline. Мені потрібно перезавантажити систему. Автоматична система. Damage detected. Powerful detected. Security connection status. Admin connection lost. Server connection lost. Окей. Reset security connection. Multiply warnings received. Так, спочатку врубити систему. Поміняйте усі запобіжники. Дякую. Tracking System. Status offline. Connection restored. I'll make this quick. Plant's turrets took a beating, but I should be able to get you a couple of kill lanes. Just get the thing to chase you down the alleys between the buildings, and you'll lead it right into a crossfire. Hello. Wish I'd found this earlier. Those sensors around the facility? Part of a livestock tracking system. Should let you keep tabs on how close the terramorph is. But it's not connected to this network. There should be a terminal in the adjoining room. Tune it to 183.5. Окей. Включити. Одна ціль. Tracker's reading green. And what's that sound? The security lockdown is active. Shit. Stop. Stop whatever you're doing and get in cover. It's on the move. Тобто він дантист. I wouldn't engage directly if you could avoid it. The kill lanes. They're set up but need power. There's breakers on each of the buildings you can throw to get them live. Once they're online, lead the terramorph towards the lights and watch the fireworks. Give it hell, Vanguard. Та ти знущаєшся з мене. Так, Сара, йди сюди. Сара. Yeah? Ти не... Воно під час цього квеста не хоче мені давати... торгувати з нею. Power levels insufficient. Proceed to next power breaker.
Здається, що твій автомат його сильно полоскоче. Так. Local defenses restored. Seeing a meat packing facility from the inside is starting to make me feel like I should switch to becoming a vegetarian. Additional power input required. Так, це на дах мені потрібно забратися. Та як мені сюди забратися? Seeing a meat. It's a miracle we were able to bring that thing down. At least we avenged the deaths at the colony. От так, я експірієнса не отримав за... Налякали ви мене, а? Yes? Как относишься к факту отсутствия озвучки на собакам до такого уровня игры? Я нормально відношусь. Я намагаюся перекладати як можу для своїх глядачів. Цікаві моменти, весь текст, ну, вибачаюсь. I'll only carry the good stuff. Just kidding. Чекати переклад, мабуть, доведеться довго. Так, що ми ще можемо покласти в тебе? Ігри. Оце покладемо. Думаю, достатньо. Ні, ще не Have достатньо. something for me? Так. У мене для тебе є шоломи. Стоп, це у тебе для мене. І у мене теж для тебе є. Костюми. Слухай. А цей костюм навіть... На торрентах, може, і виклали, але знову ж таки, через пару днів вона буде в геймпасі нормальному. От в тому та й справа. Нащо перекладати російською мовою, якщо скачають... Хто з росіян буде купляти цю гру?
30-20, тобто 60 одиниць захисту, а тут ті самі 60 одиниць захисту. Оцього захисту від елементів, але більше захисту від всього іншого. І хочеться, і... Так, ну оце я тобі віддам, а у тебе нема місця. І нащо ти мені така потрібна? Goodbye. Треба ж було. Може хоча б з турелями зможемо щось позбирати. Well, I suppose they're not going to need it anymore. Так. До речі, так. Дуже шкода, що ми навіть не встигли влучити у цю тварюку, бо ми за це експіріанса навіть не отримали. Ну, не те, щоб це була проблема. Тераморфа я лутанув. Я ж кажу, основна проблема в тому, що ми... А, що? Remember our last conversation when you told me the artifacts made your mind and body feel out of sync? Завантажиться. Well, it got me thinking. Добре, добре. So I dove into our... Вмовив чертяка. Ви мене так налякали, що тераморф, там якась критична буде тварюка, що це все страшно буде. Additional power required. Я навіть не впевнений, що треба зараз йти полювати. Чи ж не полювати, а включати інші... Мабуть, все ж таки треба. Seeing a meat packet. Я зараз все ж таки викину щось, бо я не можу. Facility from the inside is starting to make me feel like I should switch to becoming a vegetarian. Additional power input required. You expecting me to jump down after you? Так. Activated. Stand clear.
Seeing a meat packing facility from the inside is starting to make me feel like I should switch to become a vegetarian. Insufficient. Proceed to next Та power. ви знущаєтесь. Online. Так, і де він? Та ви знущаєтесь? І де? Ні, експіріенсу не дало за нього. It's a miracle we were able to bring that thing down. At least we avenged the Схоже, deaths at вдається the тільки colony. за цей. Remember our last conversation when you told me the artifacts made your mind and body feel out of sync? Well, it got me thinking. So I dove into our archives and started looking through Constellation's older journal entries. А коли ти це Just зробила? because I wasn't familiar with the experience you described doesn't mean the same might have been true for my predecessor. Really? I'm surprised that I haven't. After reading those journals, all of the pleasant memories of my time spent with Aja just started flooding back. Жень, я думаю, можна почекати 6 числа і в геймпасі її взяти і там пограти, подивитись. До 6 числа вони якраз, я думаю, випустять достатню кількість патчів. Ну, патча першого дня вони, звичайно, не випускали через те, що у них патч першого півроку вже був. Але думаю, можна почекати буде, коли вони ще її відполірують, прикрутять підтримку
енханса від графічних карт. You in deep thought or something? І подивимось, що мододіли ще зроблять. Купити і грати... Не знаю, якщо є Game Pass, то нащо? То залишилось 3 дні почекати і буде нормальна гра. В Game Pass вона виходить в перший день, наскільки я знаю. Oh, yes, absolutely. I didn't mean to compare. Those were just, oh, I don't know, different times. Aja was the one that taught me the ropes at Constellation and took me under her wing as her protege. Мені гра заходить. Ну, знову ж таки, ти ж знаєш мене, я можу... я там в New World довго грав, да? Всі ну, добре, не всі. Велика кількість людей каже, фу-фу-фу, New World вийшов поганим і так далі. Мені сподобалось в ньому провести час. Так само, як Anthem. Гра вмерла, але я отримав задоволення від того, що я її купив і пройшов. Game Pass треба було брати. Особливо, коли він коштував копійки, особливо для нас. Я не шкодую. Я іноді заходжу в Game Pass, обираю якусь нову гру, там, добре. До того, як почав записувати. Так, давайте відпустимо баришню зараз і продовжимо це, поки будемо лутатись. Треба на корабель сходити, треба квест здати. Треба розширити взагалі карго на кораблі. Так, може вона хотіла дивитися за новачком. Now that you mention it, you're probably right. Either way, we logged quite a few interesting discoveries together. Honestly, it wasn't so much what Aja and I discovered in our travels. It was the journey that was memorable. I can relate to that. Exactly. For me, it was all about the quieter moments. There was nothing quite like sitting back and watching space bend while listening to Aja spin vivid stories to fill the time. Oh, I find that sort of cozy isolation the best way to really get to know someone. Так, я помітив. I'll take that as a compliment. Thank you. You know, all this talk about Aja reminds me that my time with her was a gift. I miss her dearly. А що з нею сталося? Вона померла? No, she retired. Living on Porima 2 now, I think. Come to think of it, if we're ever out that far, perhaps we could pay her a visit, and I could make proper introductions. Так, так. Well, I don't expect you to be a carbon copy of Aja. Just be yourself. You see, it's clear that we share the same hunger to discover what's out there. And that, well, that's what intrigues me about you. Можна фліртувати вже. Хоча стоп, у нас вже були діалоги, де можна з нею фліртувати, але поки що ми це залишимо. Будемо набирати поінти. Good. Then we're both on the same page. Anyway, that's all I had to discuss for now, so if you'd point the way, we can continue our journey. Так, стопе. What can I help you with? I'd be happy to carry a few things for you. От, наприклад, мені б хотілося, щоб вони пофіксили, коли твої напарники з тобою розмовляють спиною. І не повертаються до тебе. Хоча, от уся непись, яка в місті, у якої прописана можливість розмовляти з твоїм напарником, і коли йде ось ця перехресні діалоги, НПС повертається до твого напарника, а твій напарник ото тобі в очі.
постійно каже, навіть не з тобою розмовляючи, ну так от стоїть і розповідає, ага, от ти ж брешеш, звертаючись не до тебе, а до НПС. Оце трошечки таке, ну будь ласочка, ну ви ж вмієте. Ви ж вмієте це все правильно подавати. Нащо ви це робите? Так, і ми тобі можемо ще трошки от цього позакидувати. Скільки у тебе? Ще 4 КГ. Стоп, це Сара. Навпаки. Сарі віддати. Шолом. Вже не лізе. Треба вже бібліотеку робити. Time to go? Так. Час виносити все, що має тут цінність. От проблема в тому, що так як ми тепер вбили цього теравоморфа ось тут, він не вбив жодної турелі. І нам нічого лутати. Ну ти не міг за мною туди піти, там побитись з турелями, як минулого разу всі їх вибити. Seeing a meat packing facility from the inside is starting to make me feel like I should switch to becoming a vegetarian. Експертовий замок. Тобто тут ми вже побачили 3. Ні, 2 експертових і 1 мастер. Окей. Так, тут ми... Непогано. Так, наче ми... Слухайте, ну тут вони віддали цьому тераморфу досить активний. Вони тут хотіли жити. Ну, не переживайте, ми за вас помстились. Звичайно, хотілося б, щоб ви вижили і самі мені сказали дякую. Забираю все, що не прив'язано тут. Що тут ще може бути?
Сейф-експерт. Сюди точно треба повертатись, коли у нас буде додаткові скілпоінти. Надто багато смачних сейфів, і на яких можна буде... Так, це потрібно, це заважке. Це рарний компонент. І це ми навіть трошки розкачали можливість переносити речі вже. Дуже багато цих рарних тут компонентів. Це непогано, бо це означає, що нам не доведеться так, ти поки відпочинь тут, а ми підемо квест здамо. Tracker's gone quiet. I suspect it's either hiding or... Wait. You did it, didn't you? Heavens above! You just flatlined a terramorph! Та я взагалі нічого майже не робив. Ну, добре. Костюм треба зашивати. На 5-й точці. Пінка він мені знатного відсипав. Yeah. Oh yeah, taken care of. No big deal. Для нас авангардів це... tissue sample, did you? Звичайно. Ти реально зможеш багато чого дізнатись з цього? A lot of life gets recorded in our cells. Like, for example, if this terramorph's cells have certain radiation or chemical exposures, it could point to it having been transported on a ship. Then, we could start getting some answers about this thing. So, did you manage to nab one? Так, All тримай. right. I spotted a microscope downstairs. Let's see if we can't get to the bottom of this. А зброю то нащо вона тільки що дістала? Окей. Я так, на випадок, якщо тут ще один тераморф знаходиться. І ти на випадок, якщо тут ще один тераморф знаходиться. Що у нас тут турелі усюди розставлені? Older model. See what you can do. Running basic diagnostics. Nothing. Maybe a flax can? No. Spectrograph. This equipment, it's not set up to do a proper analysis of our sample. But this terramorph being here, of all places, it doesn't make sense. Humanity's spread plenty of creatures in our travels across the stars. Pets, livestock, pests. But terramorphs?
They're different. To our knowledge, no one's ever spread them intentionally. Yet somehow, they follow us. So when humans settle a world, 70 to 100 years later, terramorphs tend to just appear. No one knows how or why. Dangerous, but at least predictable. Talseti, though, it's too young to have a native population. It's only been colonized 20 years? But then the other option, that someone captured one of the deadliest predators in the galaxy just to wipe out some settlers minding their own business? That seems awfully implausible. Which means we're either looking at a truly strange murder or a faster type of terramorph growth, the results of which could be catastrophic. Terramorph outbreaks have taken down far bigger colonies than this one. А ти в курсі, що твої браття вчені з якраз таки United Colonies привезли тераморфа на Марс і робили там дослідження з ним? І він цю лабораторію побив. Так. Well, they're not exactly buying tickets and flying coach. The theory is that they're spread by some kind of egg or seed that's able to evade our detection. But how the hell an undetectable egg turns into a terramorph without anyone noticing is a question no one's ever found an answer to. And it's why what's happened here could be real bad news for the rest of human civilization. Так. Тераморфи вже знищували інші колонії? They have. They even took down an entire city once. A place called Londinian had to be quarantined due to a massive outbreak during the colony war. Так, пам'ятаю цю It's історію. the only known loss of that scale, but it's the reason why any change in our relationship with these creatures needs to be taken very seriously. Ні, тераморфи — це ксенологічна зброя. Вони знайшли якогось еліана на одній з планет. Взяли його, зробили, і на ньому ставили різні експерименти і вивели тераморфа. Тобто ми точно знаємо, що це прибулець, але тут не зрозуміло, наскільки він розумний. You're right. We don't have enough information. Time was, I had access to one of the best repositories of terramorph research in the galaxy. Seems a natural place to start looking, if I can figure how to access it. But we also need to get this sample properly analyzed, get confirmation on just how concerned we should be. Luckily, I think I know just the person to help with the sample. What would you say to delivering this to him for me? I'd do it myself, but I need to call in some favors. See if I can't get access to that terramorph data. Окей. І тобі треба лікар. Maybe just pop by a hospital for a little bit. Clear it with your commander first if you have to. You can even show them this. My gene tag. Tell them Hadrian Sinan is worried there could be more attacks on the horizon. They should recognize the name. Окей. Так, не переживай, я Так, стоп. Так, ти з військових? I was. Long time ago. Family tradition. But I know some of the folks from my old unit moved into the Vanguard. A couple even owe me favors. If I'm lucky, your commander is one of them. Окей. Ну, судячи з кольору очей і шкіри, скоріш за все, він ще й твій брат? А може син?
Ну, ми переконаємося, You що don't він understand зводиться. what a weight off my shoulders that is. I need Dr. Percival Walker to put together a sample analysis for this thing. Full workup. He'll know what that means. I'm not sure exactly where to find him, but last I heard he was contracting with the Trade Authority on Mars. There's a place called the Sixth Circle in Sidonia. Bar run by some old friends. I'll meet you and Percival there. And here, it's not exactly a bounty, but you certainly deserve them. Should cover the cost of fuel to Mars, at least. Now please, go check in with your commander. We need to know what we're dealing with. А я насправді не пам'ятаю, чи взагалі ми коли-небудь заправлялися. Досліджувати планету нема поки що сенсу, але ми все одно сюди будемо повертатись. Make sure you strip everything useful from that thing. Так. А тебе не лякає можливість, що це може бути якраз таки лічинки тереморфа? Я б на твоєму місці не розслаблявся. Це треба буде зробити, коли будуть вивчені security. Мені потрібно взяти другий ранг, який ми можемо. А, ні, ми ще не можемо. Нам ще треба 2 замка десь не знайти і вскрити, щоб відкрити тільки наступний ранг, який нам дозволить тільки експерти відкривати. І тільки потім ми зможемо мастерські замки відчиняти. Ні. Не хочу. Я все одно буду коли-небудь повертатись на цю планету. Так, а тепер питання. Чи можна піднятись на цей корабель? Так. Тау. Мастер і новіс. Скриня. Записав собі нагадування. An abandoned meat-packing facility built on the fringes of the settled systems. I wonder what happened here. Там живі створіння. Це явно не зараз. Hello, Captain. Hello. Am I currently in possession of an item you require? Так. Відчиняй. Скільки у тебе взагалі? В тебе майже і не влізе. Фронтір. Сюди можна ресурси всі закинути, як мінімум. Сюди можна мікс. Інвентар. Навігаторський костюм. Мінус 15% від роботів.
Так, це закинули, шоломи закинули. З їжею треба щось робити. Надто багато ми набираємо, мабуть, продавати. Все, що ми не можемо переробляти в рецептах, або все продавати. Time to get this ship moving. О, привіт. Я забув, що ви тут вже. Так, а де у нас статус? Все нормально у нас зі статусом. Ніяких хвороб, нічого такого нема. Трансфер. Все сюди. Кадр нам потрібен. Це не закидуємо, це не закидуємо. Мені подобається, що у нас потрошечку накопичуються гроші. Тобто ти вже наповнив. Вже і цей перевантажений корабель. Завтра ми побудуємо аутпост, на якому ми зможемо зберігати ресурси. Я подумаю, на якій планеті я хочу перший аутпост побудувати. Take off. Oh, hi, Sam. Miss Morgan. Jeez. Good work dealing with those merchants in Freestar Space. Oh, yeah? And... What? I read your report. They said thanks. Good job. Good job? That's it? Yes. Oh, okay. You're welcome. Although, you might want to run your reports through a spell check first. But that's all. У мене перевантаження сильне. Я там вже був, там вежа стоїть, і треба розбиратись взагалі, що з нею робити. Вже завтра. This is United Colonies space. Maintain current course while we scan for contraband. От скан їм треба було менше робити. You're cleared to land at New Atlantis. І більше зробити можливостей ото літати. Крафт. Так, ось він, команда. Мені здається, їм менше треба було якраз таки ось таких ось фаст-тревелів робити і дозволити людям, я ж кажу, використовувати спейсшип. Але вони вирішили від зворотнього піти. Я виконав твою першу Look місію. who's back. All set with that probationary mission? We can do your debrief and formally welcome you into the Vanguard whenever you're ready. A terror? What? How did you walk away with the terramorph tissue sample running comms repairs? What happened to the settlers? Нема їх.
Так. Штука, яка з'їла всіх мешканців і майже з'їла мене, не дуже цікавилась у ремонтуванні. Так. A gene tag? Let me see that. Sanan. I know that name. Let me check the database. Ні, стоп, а у кого тоді такі очі були? A lot of this data's been classified. Якщо не Here we go. Service record. Wow. That's a lot of commendations. Seems like she served with distinction as co-head of a UC Xenoweapons division. Faced tribunal at the end of the Colony War and was dismissed from duty. Guess that's why I'd heard the name before. If she's former Xeno warfare, though, well, we can at least be sure she knows her aliens. А може це була її іспитовий майданчик? Може вона його привезла сюди, підселила в корову, чи що вони тут вирощували. Воно швидко виросло, і вона така: ага, ми можемо прискорити в 5 разів розвиток ксеноморфів. Може, треба було її пристрелити. Угу. Ну так, це може бути досить Certainly seems критична that way. місія. Did your survivor, Hadrian, did she mention why she thinks this sample's so special? Доктор Волкер on Mars to analyze it. Ага, так, вона налякана, що це може бути ще атаки. She thinks there could be more of these? Well, this is one of the more surprising debriefs I've ever been a part of. But if Hadrian Sanan thinks this sample needs to get to Mars, then we're gonna make sure it gets to Mars. I'll take care of the clearances and ensure you get your credits. Consider these your first official orders. And here, so everyone knows you're working with the Vanguard. Welcome to the Navy, Captain. Vanguard's also got some custom ship modifications. You'll be cleared for access to them next time you're down at the spaceport. Talk to ship services. Now, if there wasn't anything else, I suggest you move out. Гей. Скілпоінта не вистачило. Так, що у нас за квест? Вже? Якраз таки відвести цей взірець. І теж, розумієте питання? Скільки ще гратимеш? Насправді треба вже перерватись, бо 5 годин граю, треба там в туалет сходити і поїсти трошечки. Мабуть, перерватись на сьогодні. Давайте завтра я вдень раніше вийду. Десь годині о 12. От. А до цього моменту там хоча б трошки. О, ні, далі гра. Ні. Я ж не того плану стрімер. Мені треба на завтра ще підготувати, вилизати опис по сабнафтиці, вставити туди якось, вибрати кадр, стоп-кадр, запихнути його і обрізати. Є що поробити. З сином треба погратись, поки він спати не пішов. Давайте так. Хорошого потрохи. Дякую всім, що дивились. Бережіть себе, не ігноруйте повітряних тривог та підтримайте ЗСУ. Ми побачимось обов'язково наступного разу. Якщо вам дійсно сподобалось, це все супер. У мене на каналі є огляди інших ігор, які в основному я роблю в летсплеї. Приємного перегляду, якщо вам цікаво. Побачимось.